мешканці Зеленого пагорба носять на собі печать якоїсь миршавості і давності. В них вузькі рамена і струджені обличчя, тільки очі, що горять зухвало. Можу закластися, цей гладун, що веде за руку дитину з пагорба, в нього сіре землисте обличчя, на шиї мотузкою гойдається краватка. Не зводячи очей з пана Кофьє, гладун наближається до нас. За кілька кроків він починає по-батьківському жартувати з хлопчиком. І ще ступає кілька разів, так само нахилившись до сина, зазираючи йому в очі. Просто зразково дбайливий батько. І раптом голова його спритно повертається в наш бік. Він жваво позирає на старого і вітає його широким скорим жестом, обводячи рукою уявне коло. Малюк трохи спантеличений, але шапки не здійняв, то клопіт дорослих. На розі вулиці Баз-Дев'єй наша колона наражається на колону вірних, що йдуть із церкви. З десяток людей, зіткнувшись, вітаються, обертаючись на місці, як у вирі. Швидко миготять капелюхи, і я не можу спинитися на жодному обличчі. А над усім цим масним і безбарвним натовпом, на тлі похмурого неба, потворною страхітливою масою здіймається біла споруда собору Святої Цецілії. За його білими крейдяними стінами в його утробі подекуди ще зберігається нічна пітьма. Розходимось, трохи перешикувавшись. Пана Кофьє відкинуло назад. Якусь даму в блакитній сукні притисло до мого лівого боку. Дама вертається до церкви. Вранішнє світло сліпить їй очі, і вона мружиться. Тонкошиїй пан, який ступає поперед неї, її чоловік. На тамтому боці вулиці інший пан, що йде з дружиною попід руки, шепнув їй щось на вухо і зобразив усмішку. Жіночка вмить стирає зі свого жилеподібного обличчя всякий вираз і йде, мов сліпа. Всі ці ознаки непомильні. Зараз він когось привітає. І справді, за якусь мить пан скидає в повітря руку. Наблизивши пальці до капелюха, на мить затримує їх у повітрі, і потім м'яко торкається крисів. Поки він обережно здіймає капелюха, трохи нахиливши вперед голову, аби полегшити це розчленування, його дружина підстрибує і зображує на обличчі юну усмішку. Чиясь тінь, уклонившись, проминає їх. Але усмішки-близнюки не зникають з їхніх облич. І, мов, після світіння якийсь час тремтять на вустах. Порівнявшись зі мною, пани-пані знову прибирають свого непроникливого вигляду. Але довкола рота ще грають веселі брижі. І ось і розв'язка. Натовп рідшає, менше злітає в повітря капелюхів, вишуканість крамничних вітрин тьмяніє. Я стою в кінці вулиці Турнебрід. Може перейти на той бік і пройтися ще раз цією вулицею? Ні, мабуть, з мене досить. Я надивився цих рожевих лисин, цих мізерних гречних і безвиразних облич. Ліпше перейду Майдан Маріньян. Коли я обережно видираюсь із колони пішоходів, зовсім поряд зі мною з чорного капелюха раптом вистрибує голова, що безперечно належить справжньому панові. Це чоловік тієї дами в блакитній сукні. Ах, цей видовжений зграбний череп до ліхоцефала з короткою цупкою щіткою волосся. Гарні американські вусики з сивиною. Але надто гарна його усмішка, чудова штивна усмішка. І ще й пенсне, що недбало сидить на носі. «Це кресляр з нашого заводу», – каже він, звертаючись до дружини. «Не розумію, що він тут робить. Такий добрий хлопчина, сором'язливий ні в року. Він мене тішить». Молодий кресляр,
щойно покривши голову, стоїть біля вітрини ковбасні Жульєна, ще рожевий і збуджений. Його очі вперто опущені додолу. Він виказує всі ознаки п'янкої радості. Цієї неділі він, без сумніву, вперше наважився пройтися вулицею Турне-Брід. Він нагадує юнака після першого причастя. Заклавши руки за спину, він зворушливо і сором'язливо дивиться на чотири лискучі сосиски, які розкошують у желе під гарніром із петрушки, і думає про своє. Із ковбасні виходить жінка і бере його попід руку. Це його дружина, попри своє пористе обличчя, ще досить молода. Хай би скільки вона вешталась на підступах до вулиці Турне-Брід, ніхто не матиме її за даму. Її виказує цинічний блиск очей, розважливий досвідчений погляд. Справжні дами не знають цін. Вони кохаються в милих шаленствах, їхні очі – прекрасні чисті квіти, викохані в теплицях. Вибиває першу, і я входжу до пиварні Везеліз. Старі, як завжди, на місці. Двоє з них уже обідають. І ще четверо грають у манілью і цідять аперитив. Решта навстоячки стежить за грою, поки їм накривають на стіл. Чоловік із хвилястою бородою, найвищий з усіх на зріст, біржовий маклер. Інший – відставний чиновник військово-морського відомства. Всі вони п'ють і їдять, ніби їм по 20. У неділю їм подають кислу капусту. Новоприбулі питають у тих, хто вже їсть. «Ну що, як завжди, недільна капуста?» Вони сідають і глибоко з задоволенням зітхають. «Марієтто, доню, кухлик пива без піни і одну капусту». Ця Марієтта – метка молодиця. Коли я сідав за столик у глибині зали, червоновидий дідуган, якому вона наливала вермута, заходиться злобним кашлем. «Наливайте більше», – хрипить він крізь кашель. «Знаєте що?» – дівчина ще не налила, і це її дратувало. «Може ви зачекаєте, поки я наллю? Ви як той дядько, який ще не поїхав, а вже каже вилазь». Її слова викликають у залі сміх. «Але й утерла!» Біржовий маклер, що йде до столика, бере Марієтту за плечі. «Сьогодні неділя, Марієтто. Підеш увечері в кіно зі своїм парубійком?» «Ага, дурне кіно. То Антуанетта сьогодні вільна. Гаруєш тут, як не знаю хто, а ви кажете парубійко». Біржовий маклер сів до столу навпроти чисто виголеного старого з нещасним виразом на обличчі. Виголений старий одразу ж починає йому щось оповідати. Але біржовий маклер його не слухає. Він мружить очі, смикає бороду. Вони ніколи не слухають один одного. Тепер я опізнав пару, що сидить поряд зі мною. Це родина комерсантів, що мешкають неподалік. У неділю їхня служниця вільна, тому вони приходять сюди, щоразу обираючи той самий стіл. Чоловік наминає апетитно рожеву одбивну. Він роздивляється її зблизька і старанно сопе носом. Його дружина довго длубається у своїй тарілці. Це дебела 40-річна білявка з червоними щоками, вкритими пушком. Під сатиновою блузою випинаються гарні пружні груди. За обідом вона, мов чоловік, вицмулює пляшку бордо. Я підсуваю до себе Жені Гранде. Великої насолоди з цього читання я не дістаю, але треба якось збавляти час. Розгортаю книжку навмання і потрапляю на те місце, де мати веде розмову за Жені про кохання, що саме народжується в дівочому серці. Жені поцілувала їй руку. «Яка ти добра, люба матусю!
Від цих слів старе зів'яле від довгих страждань материне обличчя проясніло. «Він тобі подобається?» – спитала жені. Пані Гранде відповіла тільки усмішкою. Потім хвилинку, помовчавши, тихо сказала. «Чи ти і справді вже любиш його? Це було б недобре». «Недобре?» – здивувалася жені. «Чому? Він подобається тобі? Подобається Нанон? Чому ж може не подобатися мені? Ходім, мамо, накриємо йому на стіл до сніданку». Вона кинула свою роботу. Мати також і сказала. «Ти збожеволіла». Однак їй захотілося приєднатися до дочиного божевілля, щоб його виправдати. Жені покликала Нанон. «Чого вам іще, мадмуазель?» «Нанон, у тебе вже будуть вершки опівдні?» «Ну, гаразд, опівдні вже будуть», – відповіла стара наймичка. «Ну, а поки даси йому міцної кави. Я чула, як пан де Грасен казав, що в Парижі варять дуже міцну каву. Клади побільше». «А де ж я її візьму?» «Купи». «А як мене зустріне пан?» «Він на своїх луках». Коли я прийшов, пара мовчала, і тут раптом голос чоловіка урвав моє читання. «Ну як, ти бачила?» – каже він, таємниче посміхаючись. Дружина здригається і дивиться на чоловіка, ніби прокинувшись зі сну. А той їсть і п'є з тим таки хитрим виглядом. «Ха-ха-ха!» Пауза. Жінка знову поринула в задуму. «Що ти кажеш?» – раптом сахається вона. «Та вчора Сюзанна. А, це вона знову ходила до Віктора. А я тобі що казав?» Жінка нервовим рухом відсуває тарілку. «Не вміють готувати?» Береги її тарілки викладені сірими м'ясними кульками. Чоловік провадить далі свою думку. «Он яка шелехвістка!» Він замовкає, значуще всміхається. Навпроти нас старий біржевий маклер пестить Марієттину руку, ледве чутно сопучи. «Пам'ятаєш, я тобі казав?» «Що саме?» «Про Віктора. Казав, що вона повернеться до нього». «Що таке? Тобі не смакує?» – раптом розгублено питає він. «Не вміють готувати». «Це вже не те, що було за екара», – повагом каже її чоловік. «Ти не знаєш, де він тепер?» «У Домремі чи де?» «Так-так. А звідки ти знаєш?» «Так ти ж мені сам сказав ще в неділю». Вона бере з серветки хлібний м'якуш і кладе до рота. Тоді, розібгуючи долоною скатертину на краю стола, непевно каже: «Знаєш, мені здається, ти помиляєшся. Сюзанна не така». «А може й помиляюсь, моя рибко, може й помиляюсь», – неуважно каже чоловік. Він поводить очима, помічає Марієтту і знаком кличе її. «Щось мені жарко». Марієтта нахиляється над столом, зіпершись руками на його край. «Справді, Марієтто, жарко», – стогне жінка. «Просто нема чим дихати, та й м'ясо сьогодні недобре. Я скажу все хазяїнові». «Хіба так можна? Відчиніть хоч квартирку, Марієтто, золоце». Чоловік знову греливо поводить очима. «Ти не бачила, як вона дивилася на нього?» «Коли, мій зайчику?» Нетерпеливиться він, перекривлюючи її. «Отак ти завше. На Миколи та й ніколи». «Ти хочеш сказати вчора?» «Ага, зрозуміло». Він сміється, утупивши погляд кудись у простір, і потім цитує, протяжно проказуючи кожне слово. «Як у кішки, коли вона паскудить на жарини». Від утіхи він навіть забув, з чого почав. Жінка теж пожвавлюється. «Ах, ти ж чорт язикатий!» Вона ляскає його легенько по рамену. «Чортяка язикатий!» Чоловік уже впевненіше.
як у кішки, що паскудить на жарини. «Ні, не кажи, вона не пуста дівчина». Жінка вже не сміється. Чоловік нахиляється до неї і довго шепоче їй щось на вухо. Якусь хвилину вона слухає його, роззявивши рота, з видовженим обличчям, здається, отот пирхне сміхом. І несподівано відкидає тіло назад, уп'явшись нігтиками йому в руку. «Не може бути, ні, не може бути!» «Слухай, крихітко, адже він сам мені казав», – упевнено протягом проказує він. «І якби нічого не було, з якої речі йому вигадувати все?» «Ні, не може бути. Адже він сам розказав мені, послухай, ну, уяви собі». Жінка заходиться сміхом. «Мені смішно, бо я подумала про Рене». «І не кажи». Він теж сміється. Жінка переходить на поважний шепіт. «Коли це він помітив? У вівторок?» «У четвер». «Ні, мабуть, у вівторок». Несподівано, замріявшись, жінка гордовито і якось образливо, підібравши губи, вимовляє, розтягуючи слова. «Та ні, це ти вже теє!» У її голосі стільки хтивості, що це збуджує чоловіка, і він лізе лоскотати їй шию своїми масними пальцями. «Шарлю, перестань, ти збуджуєш мене, любий!» Сміхаючись, муркоче вона з набитим ротом. Я намагаюся повернутися до книжки. А де ж я її візьму? Купи. А як мене зустріне пан? Але я все чую жіночий голос. Чуєш, от Марта перегоче, коли я їй розкажу. На цьому мої сусіди замовкають. Після торта Марієтта подає їм чорнослив, і жінка, мов курка, яйце, кокетливо несе кісточки в ложечку. Її чоловік, утупившись поглядом у стелю, вибиває пучками якийсь марш. Певне мовчання, їхній звичайний стан, а розмова, як напад лихоманки, що зрідка охоплює їх. «А де ж я її візьму? Купи!» Я згортаю книжку, піду прогуляюсь. Я виходив з пиварні Везеліз. Близько третьої, пообідня пора відчувалась у всьому моєму обжванілому тілі. Вона не моя, вона належала сотням тисяч бувільців, і вони проживуть її разом. Саме в цей час вони підводяться від столів після доброго і довгого недільного обіду, відчуваючи, як щось для них уже вмерло. Неділя втрачає для них свою юнацьку легкість. Треба перетравлювати курку і торт і вбиратися до прогулянки. Ясне повітря дня розтинають дзвінки кінотеатру «Ельдорадо». Це недільний подзвін серед білого дня. Більш як 100 чоловік витягуються в чергу попід зеленим муром. Вони захлано чекають лагідних сутінків, щоб розкутися, забутися. Чекають тієї миті, коли екран, вилискуючи, мов біле каміння під дощем, почне мріяти і говорити за них. Марні сподіванки, щось у них лишиться зіщулене. Вони дуже потерпають, аби їхню неділю ніщо не зіпсувало. Отак, щонеділі, вони йдуть до кінотеатру розчаровуватись. Фільм виявиться безглуздим, їхній сусіда куритиме люльку, чвиркаючи собі під ноги, або Люсьєн буде просто нестерпним. Ані тобі ніжного слова за цілий фільм, чи як навмисне, сьогодні знову схопить поперек. Ось і зараз, як і кожної неділі, темна зала проростатиме притлумленим дріб'язковим невдоволенням. Я йшов тихою вулицею Брессан. Сонце розігнало хмари, стояла гожа година.
з вілли хвиля вийшло сімейство. Донька, ступивши на тротуар, застібала рукавички. Їй можна було дати років 30. На першій приступці сходів стояла мати. Вона впевнено дивилась просто себе і на повні груди вдихала повітря. Щодо батька, то я бачив лише його широчезну спину. Зігнувшись над замковою шпариною, він замикав двері. Тепер будинок так і стоятиме чорною пусткою, аж поки вони повернуться. Десь у сусідніх оселях, теж уже замкнених і порожніх, слабо порипують паркети меблі. Перш ніж вийти, хазяї не забули загасити камін у їдальні. Ось батько наздоганяє жінок, і сімейство мовчки рушило в путь. Куди воно простувало? В неділю бувальці ходять на величне міське кладовище або до батьків, а той, хто цілком вільний, просто гуляє молом. Я був вільний і тому просто чимчикував вулицею Бресан, яка виходила на мол. Небо наді мною було блідо-блакитне з кучерявими баранцями та потекуди тонкими цівками диму. Лише зрідка, раптом, набігала якась заблукана хмарка і застувала сонце. Здалеку вже видню цементний парапет, що відгороджував мол, і крізь його ажурне плетиво вилискувало море. Сімейство повернуло праворуч на вулицю Скарбника Ілера і побралося зеленим пагорбом. Я бачив, як вони з прокволи підіймаються цією вулицею, три чорних крапки на лискучому асфальті. Я взяв ліворуч і занурився в юрму людей, що походжали бульваром Марітім. Зранку натовп був куди однорідніший. Здавалося, що людям уже просто не сила дотримуватись тієї чіткої ієрархії, якою вони так пишалися до обіду. Тепер тут пліч-опліч прогулювалися комерсанти і службовці. Вони мирилися з тим, що поряд із ними йдуть, іноді навіть штовхають їх і відпихають у бік якісь дрібні жалюгідні писарі. А в теплій масі тлуму розчинився аристократизм, приналежність до еліти і до професійних угруповань. Були просто люди без жодних ознак. Калюжа світла вдалечині, то море під час відпливу. Лише кілька рифів своїми шпилями протинали його яскраву поверхню. На піску лежали перевернуті рибальські човни і слизькі кам'яні брили, аби як поскидувані з молу, аби захистити бульвар від морських хвиль. Там, між брилами, з клекотом пінилась вода. Біля входу в зовнішню гавань, на тлі вицвілого під сонцем неба, чітко вирізблювалася тінь драги. Щовечора до самої півночі вона реве та скрегоче, здіймаючи пекельний шум. А в неділю робітники з неї гуляють берегом, на дразі лишається тільки сторож, і вона затихає. Сонце було ніжне і прозоре, як біле вино. Його промені ледь торкалися людських постатей, не лишаючи тіні, не надаючи їм опуклості. Обличчя й руки розпливалися тьм'яно-золотими плямами. Здавалося, що всі ці люди в пальто, не торкаючись, пливли на кілька сантиметрів від землі. Вітер іноді приносив хвилі лякливих, як водяна поверхня тіней, і тоді обличчя на мить згасали і ставали немов крейдяні. Це неділя, затиснута між парапетом і дачними хатинками. Юрма текла, розливалася маленькими річечками і губилась у сотні струмочків за великим готелем трансатлантичної компанії. А скільки тут було малечі! У візочках, на руках, за ручку з татом, парами, потрійко. Вони бундючно походжали попереду батьків. Кілька годин тому, коли народжувався молодий недільний ранок, я бачив майже тріумф на обличчях усіх цих людей. Тепер, осяяні сонцем, вони виражали тільки безтурботність, спочинок і вперте небажання виходити з цього стану. Обмаль жестів інколи ще підіймались на вітання капелюхи, але вже без тієї широти в руках, без тієї широти в рухах, без того нервового пожвавлення, яке ще було зранку.
Люди йшли, трошки відхилившись назад, задерши голову. Їхні погляди линули вдалину, а вітер штовхав їх у груди і розмаював плащі. То тут, то там чувся короткий сміх, що скоро вщухав. Материн крик: «Жанно! Жанно! Ану, припини!» І знову тиша. Ледь чутний запах ясного тютюну, його курять дрібні чиновники. Саламбо, айша, недільні сигарети. На деяких зовсім байдужих обличчях я, здавалося, бачив сліди печалі. Але згодом зрозумів, ці люди не сумні і не веселі. Вони просто відпочивали. В їхніх застиглих, широко розплющених очах знехотя відбивалося море і небо. Зараз усі вони розійдуться по домівках і в їдальні за великим столом усією родиною питимуть чай. А поки що вони намагаються ощадити на порухах, на словах і думках, пливти за течією. Вони мають усього один день, щоб стерти з лиця брижі, гусячі лапки, гіркі зморшки, якими сповна обдаровує їх щоденне гарування. Один єдиний день. Вони чули, як хвилини спливають, немов пісок крізь пальці. Чи вистачить їм часу, аби набратися молодої сили і в понеділок знову почати спочатку? На повні груди вбирають вони повітря. Морське повітря цілюще. Лише за рівним і глибоким віддихом, як у сонних, можна встановити, що вони ще не вмерли. Покрадьки. Вовкувато я йшов і не знав, куди мені діти своє кремезне і свіже тіло в цій страшній юрмі спочивальників. Море стало аспідного кольору і почало непомітно підійматись. За ніч воно сягне високо. Цієї ночі, мол, буде безлюднішим за бульвар Віктора Нуара. Червоні вогні позначатимуть фарватер, який зліва дугою огинає надбережжя. Сонце тихо сідало за море. Його призахідні промені ковзнули по шибках нормандського шале і запалило його. Засліплена ними жінка піднесла втомлено до очей руку і невпевнено засміялась. «Гастоне, мені сліпить очі!» «Ну що ти?» – сказав чоловік. «Таке лагідне сонечко, не гріє, а все ж приємно!» Жінка дивиться на море. «А я гадала, що його видко!» «І не сподівайся», – сказав чоловік, – «сонце заважає». Вони, певне, говорили про острів Кайбот, який іноді видно на півдні між Драгою і зовнішньою гаванню. Дене світло пригасає. Саме у цій непевній порі щось незбагненне віщує вечір. Неділя вже відходила в минуле. Віллі й сірий парапет здавалися ще зовсім свіжими спогадами про неї. На обличчях потроху зникав вираз дозвілля. Вони ставали безборонно лагідними. Молода вагітна жінка спирається на руку білявця з грубими рисами. «Ой, дивись, дивись!» – гукала вона. «Що там таке? Он вони, бачиш? Чайки!» Він стинув плечима. Чайок нема. Небо майже очистилось, трохи рожевіючи на обрії. «А я їх чула. Ось вони, квилять». «Ні, то просто щось рипнуло», – відказує чоловік. Раптом спалахнув газовий ліхтар, і я подумав, що вже прийшов ліхтарник. Діти пильнують його, бо його з'ява – сигнал повертатися додому. А це був просто останній сонячний спалах. Небо ще ясніло, але землю вже оповили сутінки. Людей на бульварі порідшало, вже вразно чулося передсмертне харчання моря. Якась молодиця, обіпершись на парапет, підвела до неба синє обличчя. Помада на її губах видавалася чорною. Якоїсь миті я спитав себе, чи не полюбив я всіх цих людей. Але ні, просто сьогодні неділя, їхня неділя, яка належала не мені.
На маяку Кайбот спалахнули перші вогні. Якийсь малюк спинився біля мене і прошепотів захоплено: «Ой, маяк!» І тут я відчув, як серце моє розпирає велике передчуття пригоди. Із надбережжя я повертаю праворуч і йду вулицею Вуальє. Так дістаюся маленького Прадо. Залізні ґратки на вітринах вже спущено. Вулиця Турнебрід освітлена і пустельна. Вона розгубила свою вранішню велич і тепер анічим не різнилася від сусідок. Задув буйний вітер, розгойдувалася і скриготала бляшана архієпископська митра. Я стояв на порожній вулиці, всі розійшлися по домівках, і либонь читали тепер газети або слухали радіо. Неділя скінчилася для них. Лишивши по собі запах попелу і думки, які вже сягають у понеділок. А от мені однаково, що неділя, що понеділок. Є просто дні, що безладу сунуть один за одним, а тоді зненацька спалах, як от сьогодні. Нічого не змінилось, і все якось інакше. Я не здолаю описати. Це схоже на нудоту і воднораз щось зовсім протилежне. Нарешті мені має трапитись пригода. І коли я ще раз перевіряю себе, то справді, вона от-от має трапитись, і я – це я, і я тут, і це я розтинаю ніч і видаюсь собі героєм пригодницького роману. Зараз щось має статися. У темряві вулиці Баз-Дев'єй щось чекає на мене. Он там, на розі цієї погідної вулички, і має розпочатися моє справжнє життя. Я відчуваю, як неминучість підштовхує мене в спину. На розі біліє щось схоже на білу кам'яну тумбу. Здаля вона видається чорною, але що ближче до неї, то білішає. Прокидається якесь незвичайне відчуття, коли дивишся на це темне тіло, що ясніше на очах. Коли воно стане біле-біле, я спинюсь, і тоді мені трапиться пригода. Виринувши з пітьми, він такий близький, цей білий маяк, що мені стає лячно. Я вже був подумав, може повернути назад, але нема ніякої змоги розбити ці чари. Я все йду, простягаю руку, торкаюся тумби. Ось вулиця Баз-Дев'єй, з озією святої Цицілії, що сховалась у темряві і світить з неї шибками. Репить бляшаний капелюх? Не знаю, чи світ раптом так зіщулився, чи то я сам надав усім звукам і тілам такої міцної єдності. Але я не міг навіть припустити, що все навколишнє може бути чимось іншим. Я спиняюся, чекаю і чую, як калатає моє серце. Нипаю очима по порожньому майдану і нічого не бачу. Здіймається доволі сильний вітер. Я помолився, а вулиця Баз-Дев'єй була лише тапом. Воно чекає мене там, у глибині майдану Дюкотон. Але я не кваплюся рушати в путь. Мені здається, що я на вершині раювання. До чого я тільки не вдавався і в Марселі, і в Шанхаї, і в Мекнесі, аби досягти цього абсолюту щастя. І ось сьогодні, наприкінці порожньої неділі, повертаючись додому і вже нічого не чекаючи, раптом спиняюсь. І ось воно. Але треба йти. Вітер підносить гук ревуна, довкола ні лялечки, і я відчуваю себе військом, що входить у місто. Десь морями пливуть кораблі і над водою лине музика, а всі міста Європи спалахують вечірніми вогнями, на вулицях Берліна комуністи і нацисти стріляють один в одного, а нью-йоркськими бруківками вештаються безробітні. У теплих кімнатах перед своїми туалетними столиками сидять жінки і підфарбовують вії. А я стою тут, на спорожнілій вулиці, і кожен постріл, що лунає з вікон у Нойкольні,
кожен кривавий крик пораненого, якого виносять. Кожен невловний точний порух жіночої руки відлунюють у моїй ході, соголосні кожному ударові мого серця. Я спиняюся перед пасажем Жиле, вагаючись. А як там, усередині? Хтось чигає на мене? Йти чи не йти? Але я також знаю, що там, в кінці вулиці Турнебрід, на Майдані Дюкотон, є те, що без мене не з'явиться на світ. Я ціпенію зі страху, що найменший порух, і я вже не спинюсь. Чого моя доля хоче від мене? Марно пробую здогадатись, однак треба вибрати. Я жертвую пасажем Жиле, я так ніколи не дізнаюсь, що він мені готував. Майдан Дюкотон порожній. Невже я помилився? Мені здається, я не переживу цього розчарування. Невже нічого не буде? Я підходжу до яскравої кав'ярні Маблі. Спантеличено вагаюсь, входити чи ні. Крізь великі запітнілі шибки зазираю досередини. Зала напхом напхана. Від диму сигарет і випарів мокрого одягу повітря аж синє. Впізнаю касирку, яка сидить на своєму місці. В неї руда, як у мене, кучма, і в животі в неї якась хвороба. З сумною усмішкою, що нагадує запах фіалки, яким іноді відгонять мертві, ця жінка тихо гниє зсередини. Трем пробігає мені з маківки до п'ят. Це вона чекала мене. Отак увесь час сиділа рівно і непорушна за столиком і, всміхаючись, чекала на мене. Я відчуваю якусь силу, що йде звідти, з глибини кав'ярні. Вона повертає мене знову в сьогоднішній день, злютовує його розпорошені епізоди і надає їм сенсу. Я подолав увесь цей день, щоб опинитися тут, притулитися лобом до цієї вітрини і споглядати це обличчя з витонченими рисами, яке розквітло на тлі гранатових штор. І все спинилось. Моє життя спинилось. Велика вітрина, важке, синє, як вода, повітря з білою тлустою рослиною в глибині. І я сам творили щось цільне і довершене. Я щасливий. Коли я знов опинився на бульварі Ла-Редут, від усього лишилося тільки гірке розчарування. Понад усе на світі я, мабуть, люблю передчуття майбутньої пригоди, подумалось мені. Шкода, що приходить воно без попереджень і так само несподівано зникає. І коли воно зникає, ти лишаєшся вичавлений, мов цитрина. Невже ці іронічні відвідини лише на те, аби довести мені ще раз, що я змарнував своє життя? А за моєю спиною на широких прямих вулицях, які купались у холодному світлі ліхтарів, агонізувала величезна громадська подія. Вмирала неділя. Понеділок. Як це я міг написати таке гучне і безглузде речення? Довкола ні лялочки, і я відчуваю себе військом, що входить у місто. Мені без потреби всі ці квітчасті фрази. Я пишу для того, щоб з'ясувати собі деякі обставини. Геть усяку літературщину. Слід писати, як не біжить, не вишукуючи гарних слів. По совісті мені аж гидко, як згадав свої вчорашні химери. Якось у 20 років я написав і запевняв усіх, що я з Декартової породи. Я прекрасно усвідомлював своє вдаване геройство, але не припиняв, бо мені це дуже подобалось. Назавтра мені стало так гидко, ніби я прокинувся в забльованому ліжку. Мене не вивертає на підпитку, але краще б уже вивернуло один раз. Учора я не міг послатися навіть на горілку. Я поводився, мов екзальтований бовдур. Тепер мені слід відмитися якимись абстрактними, прозорими, як вода, думками. Відчуття пригоди, безперечно, залежить не від самих подій. Це вже доведено.
Це радше спосіб цих подій нанизування одна на одну. Ось як це відбувається. Спершу відчуваєш самплен часу. Бачиш, як кожна мить має кінець і відроджується в наступній миті. Ця наступна своєю чергою так само відмирає, щоб народилася інша, яку теж годі спинити, і так далі. І тоді ти непомітно переносиш цю властивість швидкоплинних хвилин на події, які відбуваються в цей час. Одне слово – форму переносиш на зміст. Узагалі про цей знаменитий плин часу вже говорено чимало, але ніхто його так і не бачив. Можна дивитися на жінку і знати, що вона постаріє, але ніколи не побачиш, як це станеться. І коли іноді здається, що бачиш, як вона старіється, тоді ти відчуваєш, як сам старієш разом із нею. Оце і є відчуття пригоди. І ще це називають, якщо я не помиляюсь, безповоротністю часу. Відчуття пригоди – це, мабуть, просто наслідок безповоротності часу. Але чому ми не завжди маємо відчуття пригоди? Хіба час не завжди безповоротний? Іноді лучаються такі хвилини, коли тобі здається, що можна чинити всяк. Зайти наперед, повернутися назад, байдуже куди. А буває так, що зашморги затягуються, і такі моменти прогавати не слід, бо назад не вернешся, спочатку не почнеш. Анні вміла вичавлювати з часу все, що можна. В ті часи, коли вона жила в Джибуті, а я в Адені, і на добу приїздив побачити її, вона примудрялася нагромадити стільки непорозумінь між нами, що отямлювалися ми вже тоді, як до мого від'їзду зоставалося рівно 60 хвилин. Коли лишається так трохи, починаєш відчувати, як спливає секунда по секунді. Пам'ятаю один з таких жахливих вечорів. Мій потяг відходив опівночі. Ми пішли до літнього кінотеатру, і Анні, і я були в страшенному розпачі і не знали, що робити. Але партію вела Анні. Об 11-й, коли почався якийсь довгий фільм, вона взяла мою руку і без жодного слова стисла її в своїй. Мене пронизала гостра радість, і я, не дивлячись на годинника, зрозумів – рівно 11-та. І от ми почали відлічувати, як одна по одній плинуть наші хвилини. Цього разу ми мали розлучитися на 3 місяці. Якоїсь миті на екрані пішли ясні кадри, пітьма розтанула довкола, і я побачив, що Анні плаче. Опівночі вона міцно потисла мені руку і відпустила її. Я підвівся і, не знаючи, що сказати, пішов. Це була добра робота. 7 вечора. Робочий день. Непогано попрацював. Я не без задоволення списав 6 сторінок. Тим більше, що це були абстрактні міркування про царювання Павла І. Після вчорашньої оргії весь день тримав себе ніби в лещатах. Надаремно було волати до мого серця. Зате я захопився вивченням механізму російської автократичної машини. Дратував мене тільки ролебон. Найменший крок цієї людини – вкрити таємницею. Ну чого йому треба на Україні в серпні 1804 року? Про свою подорож він висловлюється вельми туманно. Сподіваюся, нащадки розсудять, чи мої неоплачені зусилля варті того брутального заперечення і опосліджень, що їх я мусив мовчки терпіти. Дарма, що в грудях моїх кипів той справедливий гнів, яким я міг миттю припнути язика всім глузіям і породити в їхніх серцях страх. Одного разу він уже обдурив мене. 1790 року він ненадовго зазирнув у Бувіль, і в його листах цей візит оповитий багатозначними недомовками. «Я згаяв цілий місяць,
аби відтворити ту подію. Зрештою, я дізнався, що після цього візиту завагітніла донька одного з його орендарів. Хто він після цього, як не нікчемний блазень? Як він мене починає дратувати, цей брехливий Дженджик? Може, це з прикрості? Я радів, коли він брехав усім іншим. І хотів, щоб тільки мені він зробив виняток. Мені чомусь здавалося, що ми порозуміємося за спинами всіх цих небіжчиків. Свій свояка бачить. І зрештою, він розкаже мені одному всю правду. Але Ролебон нічого, нічогісінько не звірив мені. Так само, як і Олександрові, і Людовікові, 18-му, яких він дурив. Мені дуже хочеться, аби Ролебон виявився загалом позитивним героєм. Нехай трохи крутієм, хто не без цього. Але яким крутієм, дрібним чи великим? Я не так люблю історичні пошуки, щоб гаяти стільки часу на якусь давно померлу людину, яку, може, за життя не сподобав би й потиском своєї руки. А справді, що я про нього знаю? Про таке яскраве життя, як у нього, можна тільки мріяти. Та чи прожив він його насправді? Якби ж його листи не були такі пишномовні. Та що там сказати? Годилося б знати, який в нього був погляд. Може, він мав звичку тихо схиляти на бік голову, коли дивився на вас, або, замислившись, трохи всміхаючись, тер собі довгим вказівним пальцем носа, а то під час люб'язної брехні раптом скипав і тут таки знову тамував свою лють. Але він помер. Він лишив по собі тільки трактат зі стратегії та роздуми про доброчесність. Якби можна було пофантазувати, я б змалював цю людину собі так. За блискучою іронією, жертвою якої стало стільки людей, ховалася проста, чиста душа. Він мало міркує, але в кожному випадку завдяки якомусь незбагненному натхненню вчиняє так, як треба. І ошукує він якось простодушно, безпосередньо. Це цілком благородний рух серця, так само щирий, як і його любов до чесноти. Зрадивши своїх добродійників і друзів, він потім з усією поважністю розбирає кожен свій учинок і здобуває з нього мораль. Він уважає, що не має права на інших. Так само, як і інші на нього. І все, чим обдаровує його життя, він бере як незаслужений і безкоштовний подарунок. Він легко захоплювався всім і так само легко розчаровувався. Одинадцята вечора. Повечеряв у відпочинку залізничників. Хазяйка була на місці, і мені довелося переспати з нею. То була радше данина чемності. Я трохи бриджу з цією жінкою. Вона мені якась надто біла і пахне немовлям. У любовній жазі вона тулила мою голову до своїх грудей. Вона гадає, що так годиться. Я й собі неуважно гладив її лоно під ковдрою. Потім моя рука обважніла. Я подумав про маркіза де Ролебона. А що, власне, мені заважає написати про нього роман? Моя рука ковзнула по хазяйчиному стегну. Я заплющив очі і раптом побачив садок із карликовими розлогими деревцями. І всі вони були вкриті величезними волохатими листками. Всюди роїлися мурахи, стоноги, хмарами літала міль. Були тут і зовсім страшні створіння. Їхнє тіло скидалося на підсмажені скипки хліба, грінки, з яких роблять бутерброди з голуб'ятиною. Вони сунули боком на своїх краб'ячих клешнях. Усе листя було аж чорне від цих потвор. За кактусами і опунціями – Веледа з міського парку вказувала пучкою на свій статевий орган.
«Цей сад пахне блювотиною!» – у нестямі закричав я і прокинувся. «Не хотіла вас будити», – сказала хазяйка. «Але я лежу на зморшці простирадла, і вона мені муляє, а потім мені час донизу. Скоро мають підійти клієнти з паризького потяга». Напередодні посту. Я відшмагав Мориса Бареса. Нас було троє, ми неначе були солдатами. В одного з нас якраз посередині обличчя зяяла дірка. Морис Барес підійшов до нас і сказав: «Молодці!» І дав кожному з нас по маленькому букетику фіалок. «Ну і що мені з ними робити?» – спитав солдат з проваленою головою. «А ви встроміть їх у свою рану», – от казав йому на це Морис Барес. «Треба тобі у сраку їх встромити», – відповів солдат, і ми перевернули Мориса Бареса і спустили йому штани. Під штаньми була червона кардинальська мантія. Ми задерли мантію, а Морис Барес зарепетував: «Обережно, не обірвіть штрібки!» Але ми відшмагали його до крові, а наостанок з фіалкових пелюстків зробили йому на сідниці колаж деруледової голови. Останнім часом надто часто згадую свої сни. І спати я став неспокійно. Так кручусь уві сні, що вранці ковдру знаходжу на підлозі. Сьогодні переддень посту. Але для Бувіля він минає спокійно, добре. Як яка сотня людей перевдягнеться для карнавалу, а то й того нема. Я саме спускався сходами, коли мене погукала господиня. «Там вам лист». «Який ще лист?» Останнього свого листа я отримав торік у травні від хранителя руанської книгозбірні. Хазяйка заводить мене до свого кабінету і простягає довгого здутого конверта жовтого кольору. Це лист від Анні. Ось уже 5 років, як я не маю від неї звісток. Шукаючи мене, лист побував у Парижі, в моїй колишній оселі, на ньому стоїть штемпель від 1 лютого. З конвертом у руці я виходжу на вулицю. Не наважуюсь розпечатати його. Анні пише листи на тому ж папері. Цікаво, чи вона так само купує його в маленькій паперовій крамниці на Пікаділлі? Мабуть, вона не змінила і своєї зачіски, гадаю я, своїх густих білих кіс, яких не хотіла стригти. І, мабуть, так само ненастанно і терпляче веде боротьбу біля люстерка за своє обличчя. І то не з кокетства або страху постаритися. Просто Анні завжди хотіла лишитися однаковою, завжди незмінною. Може, це подобалося мені в ній найдужче? Її сильна невідступна вірність найдрібнішій рисі своєї подоби. Літери адреси, виведені твердою рукою фіолетовим чорнилом. Ані й тут не зрадили давні звичці, ще зберігають свій полиск. Панові Антуану Рокантену. Як я полюбляю читати своє ім'я на конвертах. Я, немов крізь туман, побачив одну з її усмішок. Здається, побачив і очі, трохи похилену на бік голову. Так вона підходила, коли я сидів. І, вивищуючись наді мною, напівтулуба осміхалась. Дивилася на мене згори вниз, а тоді брала за плечі і починала термосити. Конверт важкий, яких 6 сторінок не менше. Поверх прекрасного почерку налазить базгранина моєї колишньої консьєржки. Готель Прентанія, Бувіль. Ці маленькі закарлючки не зберегли полиску. Я розпечатав листа із розчаруванням молодшої років на 6. Не розумію, як це Ні вдавалось так напихувати свої конверти. Там же нічого нема. Пригадую, як навесні 1924 року повторив цю фразу разів 100, на превелику силу видобуваючи з підкладки конверта клаптик паперу в клітинку. Підкладка – ця густо-зелена розкіш.
поцяцькована золотими лелітками, скидалася на клаптик накрохмаленої тканини. Вона сама й становила три чверті ваги всього конверта. Ганні написала олівцем: «За кілька днів буду переїздом у Парижі. Приходь до мене в готель «Іспанія» 20 лютого. Прошу тебе», – вона дописала «прошу тебе» понад рядком і поєднала з «до мене» хитромудрою спіраллю. «Мені треба з тобою побачитись, а ні». Так бувало в Макнесі, так бувало і у Танжері, коли, повертаючись увечері додому, я знаходив на своєму ліжкові записку. «Хочу тебе побачити, негайно». Я лечу до неї, вона відчиняє двері і здивовано зводить брови. Вона мовчала і ніби сердилась на мене за те, що я прийшов. Ось і цього разу може статися так, що вона навіть не схоче мене впустити. Або портьє в готелі скаже: «Дама з таким прізвищем у нас не спинялась». Хоча навряд вона так зробить. Зате через тиждень може написати, що перемінила своє рішення і що краще побачитись якось іншим разом. Усі на роботі. Скрізь починає проглядати безлике передпістя. А вулиця інвалідів війни, як щоразу перед дощем, сильно відгонить сирою деревиною. Я не люблю ці незвичайні дні. По кінотеатрах дають вистави, у школярів вакації, вулицями розлите неясне передчуття свята, що весь час вабить вас. Та тільки-но подумаєш про нього, воно тане. Звісна річ, я зустрінусь із Анні, але чомусь ця думка не вельми мене звеселяє. Відколи я отримав листа, я цілком вибитий з роботи. Добре, хоч зараз обідня пора. Я не голодний, але, щоб якось збавити час, піду трохи під'їм. Так я опиняюсь у Каміля на вулиці Годинникарів. Це зовсім маленький заклад, де і вночі ви можете замовити рагу і кислої капусти. Сюди приходять повечеряти глядачі після театру та зголоднілі приїжджі з нічного потяга, яким указують на цей ресторанчик поліцаї. Вісім мармурових столиків під стінами оббиті шкірою лави. Два свічада побиті рудуватими цятами. Дві віконні і дверна шибки з каламутного скла. Шинквас у ніші. Поруч ще є ванькирчик. Але я ніколи не був там, він для пар. Дайте мені яєчню з шинкою. Офіціантку, дебелу червоновиду дівчину, чомусь завжди беруть смішки, коли вона розмовляє з чоловіком. Не маю права. Хочете яєчні з бульбою? Шинка зачинена, її ріже тільки хазяїн. Я замовляю рагу. Хазяїна звати Каміль. Хамолуватий мужлай. Офіціантка йде. Я сам у цій старій темній залі. В моєму гамані лежить лист від Анні. Якийсь фальшивий сором заважає мені перечитати цього листа. Я пробую згадати кожне його слово. «Дорогий Антуане». Я всміхаюсь. Звісно, ні. Звісно, Анні не писала такого «Дорогий Антуане». 6 років тому, саме тоді ми розлучилися з опопільної згоди. Я вирішив податися до Токіо. На прощання я черкнув їй кілька слів. Я не міг більше звертатися до неї, моя Люба. Тому почав із цілком безневинного «Дорога Анні». У відповідь вона написала: «Мене чарує твоя простота. Затям нарешті, я ніколи не була і не буду твоєю дорогою Анні. Так само, як і ти, повір моєму слову, ніколи не був моїм дорогим Антуаном. Якщо ти не знаєш, як до мене звертатись, не називай мене ніяк. Так буде краще». Я видобув листа з гамана. Так, вона не писала «дорогий Антуане». І наприкінці нема ніякого ввічливого звороту. Просто «мені треба з тобою побачитись, а ні». «Нічого,
що могло б натякнути на її почуття. Але я не бідкаюсь, я впізнаю її любов до всього досконалого. Вона завжди прагла здійснити всі ці досконалі миттєвості. Якщо такі не наверталися, зразу ж втрачала інтерес до всього. Життя блякло їй в очах, і вона ліниво відбувала його, мов підтоптана панна. Або шукала, як зі мною посваритись. «Подивись на себе. Ти сякаєшся врочисто, як буржуа, а кашляєш у носовичок так, ніби тобі то неабияка втіха». На це не слід було реагувати, краще перечекати. І враз, немов на якийсь знак, непомітний мені, Ганні здригалася, млосні риси її гарного обличчя набували виразності, і вона починала метушитися, мов мурашка. А в такі хвилини вона була чарівна і недосяжна. Тихенько щось наспівуючи, весь час озираючись довкола, вона зненацька схоплювалася з місця, усмішка розквітала на її обличчі, вона починала термосити мене за плечі і протягом кількох хвилин, здавалося, віддавала накази речам, що оточували її. Ця жінка сокотала тихим голосом, пояснюючи, чого вона чекає від мене. «Ну ж бо, невже тобі важко зробити одне манюсіньке зусилля? Ти так по-дурному поводився востаннє. Ти бачиш, яка це може бути чудова мить? Дивись, яке небо. А цей сонячний промінь на килимі, еге ж гарно. Я вдягла свою зелену сукню, вона мені дуже личить. На обличчі ніякої фарби. Як тобі моя блідість? Відійди трохи, сідай отут, біля стіни. Так, тепер які твої дальші дії? Ану, побачимо. Який же ти нерозумний! Розказуй мені щонебудь!» Я відчував, що успіх цього заходу в моїх руках. Мить мала свій прихований сенс, який треба було вилущити і удосконалити. Я мав датися до певних жестів, сказати певні слова, але мене немов привалило тягарем відповідальності. Я витріщував очі і нічого не бачив, бився, мов риба в сітці. Серед обрядів, що їх тут таки вигадала Ані, і дер їх, мов павутиння, своїми лаписьками. А в такі хвилини вона ненавиділа мене. Звичайно, я зустрінуся з Ані, я поважаю її, я ще досі всім серцем кохаю її. І ще я бажаю тому, хто з нею тепер, більше шансів і спритності у грі в досконалій миттєвості. «Усе псує твоє гаспадове волосся», – казала вона. «Що вдієш? Рудий, завжди рудий». Вона всміхалася. Спочатку я забув її очі, потім довгасте тіло. Найбільше я пам'ятав її усмішку, та потім, 3 роки тому, забув і її. І ось тієї миті, як я взяв з хазяйчиних рук листа, зненацька вона з'явилася знов, і мені здалося, що я бачу усміхнену Ані. Я хочу ще раз згадати цю усмішку. На порозі, скулившись від холоду, з'являється чоловік. «Пані панове, мої вітання!» Він сідає, не скидаючи свого вицвілого від часу пальта. Сплівши довгі пальці, потирає руки. «Що подати?» Він здригається і сполохано підводить очі. «Га? Дайте бір з водою!» Але офіціантка не рухається. Я бачу її обличчя в дзеркалі. Здається, що вона спить. Насправді очі широко розплющені, але то не очі, а шпаринки замість очей. Отак вона завжди не квапиться догодити клієнтові. Вона потребує паузи, аби осмислити замовлення. Їй треба уявити пляшку,
яку здійме з полиці над шинквасом. Подумати про білу наліпку з червоними літерами. Про густий чорний сироп, який наливатиме в склянку. Вона сама ніби п'є його. Я кладу листа від Анні до Гамана. Більше він мені нічого не дасть. Мені не повернутися до витоків цієї жінки, яка тримала його в руках. Потім згортала і вкладала до конверта. І чи можливо взагалі думати про когось у минулім часі? Коли ми любилися з нею, ми не відпускали від себе, бодай, найневиразнішої миті. Не залишали позаду себе, бодай, найнепомітнішої прикрості. Всі гуки, всі запахи і відтінки дня, навіть невисловлені наші думки, ми забрали з собою, щоб вони жили разом з нами, щоб ми могли повсякчас розкошувати і страждати з ними. Жодного спогаду, сама невблаганна жагуча любов. Не сховатися в сутіні, не відступити назад, не захиститися від неї. 3 роки злютовані воєдино. Саме тому ми і розлучилися з нею. Нам було більше не до снаги нести цей тягар. І коли Анні раптом безповоротно пішла від мене, а всі ці 3 роки враз поглинуло минуле. Я навіть не переймався, тільки всередині була якась порожнеча. Тоді час поновив свій звичайний плин, і порожнеча почала більшати. Потім у Сайгоні, коли я надумав повернутися до Франції, а все, що тримала моя пам'ять – чужі обличчя, майдани, надбережжя довгих річок, а все розтануло без сліду. І нині моє минуле як величезне провалля. Моє сьогодення – це замріяне біля шинквасу офіціантка в чорній ковтині, отой добродій. А все, що я знаю про своє життя, здається, я вичитав із книжок. Усі ці палаци Бенареса, тераси прокаженого короля, храми на Яві з розбитими величезними сходами – а все це за якусь мить промайнуло в мене перед очима і потім повернулося туди, на своє місце. Як у тому трамваї, що проходить вечорами повз готель Прентанія. Його шибки на якусь мить спалахують рекламними неонками, але він не забирає їх з собою і котить геть із чорними вікнами. Чоловічок безнастанно пасе мене очима. Це вже починає набридати. А як він пишається своїм зростом? Офіціантка нарешті наважується обслужити його. Ліниво здіймає вона свою руку з довгим чорним рукавом, сягає нею пляшки, а заразом бере і склянку. «Прошу, пане». «Пане Ахіль», – чемно виправляє той. Вона мовчки наливає йому в склянку. Пан Ахіль несподівано відриває пучку від носа і кладе руки долонями на стіл. Завдає голову назад. «Бідолашна дівча!» Очі висявають, голос рівний. Офіціантка аж підскакує, а разом з нею і я. Яка дивна невимовна інтонація. Найдужче схожа на подив, говорив ніби не він, хтось інший. Ми всі троє збентежені. Товстуля оговтується перша. Їй бракує уяви. Зберігаючи гідність, вона зводить очі на пана Ахіля. Вона добре знає, що однією рукою може викинути його за двері. «Чому це я, бідолашна дівча?» Він вагається, розгублено дивиться на неї. Тоді раптом заходиться реготом. Незчисленні зморшки розбігаються його видом, він ледь помітно поводить кистю. «Диви!» «Образилась!» «Та то я так! Ну то що, як бідолашне? Я ж вам лиха не зичу!» Але дівчина повертається до нього спиною і йде до шинкваса. Вона справді образилась. Чоловік сміється. «Ха-ха-ха!» «Та то ж у мене просто так вихопилось!»
Невже образилась?» «Образилась. Ну що тут удієш?» І він вдається до мене по підтримку. Я відвертаю голову. Він трохи підіймає склянку, але пити не збирається. Тороплено і зніяковіло щулить очі, ніби намагаючись щось пригадати. Служниця тим часом сідає до каси і знову береться до шитва. Знову западає тиша, але зовсім не така, як перед тим. Чути, як падає дощ і тихенько лопотить по матових шибках. Якщо хтось з дітей ще на вулиці, він розмочить їхні машкари і лишить на них патьоки. Офіціантка вмикає світло. Ще тільки друга, але на дворі небо чорне, як по ночі, і дівчині не видно голки. Тепленьке лагідне світло, а всі сидять тепер по домівках і теж, певне, запалили лампи. Хто читає, хто просто дивиться у вікно на небо. Для них усе інакше. Їхнє життя проминуло не так. Вони жили в оточенні успадкованого майна, дарунків, усіх тих меблів, де кожна річ – окремий спогад. Дзигарики, медалі, портрети, мушлі, прес-пап'є, ширми, шалі. Їхні шафи захрясли порожніми пляшками, своями тканин, старим убранням, газетами. Вони нічого не викинули на смітник. Минуле – це розкоші власника. А де я збиратиму своє минуле? Його не покладеш до кишені. Треба принаймні мати будинок, щоб це розташувати. А що я маю? Лише своє тіло. Самотня людина самим своїм тілом не може спинити спогадів. Вони проходять крізь нього, як вода крізь пісок. Але не маю на що скаржитись. Я завжди хотів бути вільним. Чоловічок моститься на стільці і зітхає. Він увесь скулився у своєму пальті, але час від часу випростовує спину і прибирає людської подоби. І цей не має минулого. Може, коли пошукати десь і знайдеш у його родичів, що вже давно забули дорогу до нього, одну-дві фотокартки, на яких він стоїть серед весільного натовпу, з накрохмаленим коміром у маніжці, за ще цупкими молодечими вусиками. По мені, мабуть, і цього не лишилось. І знову він на мене дивиться. Цього разу таки заговорить. Я відчуваю це і весь наїжачуюсь. Між нами не може бути ніякої приязні. Ми подібні один до одного, але це нічого не значить. Він такий самий одинак, як і я, ще дужче, ніж я, засмоктаний самотністю. Мабуть, і він весь час перебуває в чеканні своєї нудоти або чогось на неї схожого. Отже, тепер уже є люди, які впізнають мене. Позирнувши на мене, вони думають: «О, це наш». Ну то що? На що він сподівається? Невже йому не втямки, що ми нічим не допоможемо один одному? Сімейні люди сидять тепер по домівках в оточенні своїх спогадів. А ми ось тут, корабельні уламки, позбавлені пам'яті. Якщо він зненацька підведеться і надумає забалакати до мене, я вилечу звідси, мов корок із пляшки. З великим гуркотом відчиняються двері. Прийшов лікар Роже. «Усім привіт!» Він входить увесь набурмосений і підозріливий, злегка погойдуючись на цибатих ногах, які заледве витримують його тулуб. Я часто здибую його неділями в пиварні, в Езеліз, але він мене не знає. Своєю статурою він нагадує колишніх жуанвільських інструкторів. Руки як стегна, грудна клітина 110 у обсязі, і усе це ледве тримається на тоненьких ніжках. «Жанна! Моя маленька Жанна!» Він дріботить до вішалки і чіпляє на гачок свого фетрового капелюха з широкими крисами. Офіціантка неквапливо відкладає шитво
неквапливо підводиться і сонливо чалапає допомагати лікареві викараскатися з плаща. «Що питимете, пане лікарю?» Він повагом дивиться на неї. «Ось обличчя, яке я називаю обличчям справжнього мужа. Воно стомлене і пощерблене руками та глибокими пристрастями. Але лікар осягнув сенс життя і оговтав свої пристрасті. «Навіть не знаю, що вибрати», – сповіщає він утробним голосом. Він кидає своє тіло на диванчик навпроти мене і витирає чоло. Сидячи, він відчуває себе зручніше. Його очі страхають, великі, чорні і владні очі. «Хай це буде! Хай це буде! Старий, добрий кальвадос, моя рибко!» Офіціантка, не поворухнувшись, споглядає його величезний, поорений зморшками вид. Думки її витають десь далеко-далеко. Невеличкий добродій підводить голову і полегшено всміхається. Справді, цей колос порятував нас. До нього на нас насувалося щось зловісне. Тепер я спокійний, я знову поміж людей. «Ну, так де мій кальвадос?» Офіціантка прокидається і йде по кальвадос. Лікар кладе свої грубезні руки на стіл і хапається за закраїни. Пана Хіля аж світиться від щастя, йому дуже хочеться, щоб лікар звернув на нього увагу. Але намарно він гойдає під столом ногою та в ряди годи підстрибує на стільці. Він такий малий, що не в змозі порушити тишу. Приходить офіціантка з кальвадосом. Кивом вона показує лікареві на його сусіда. Лікар Роже забарно повертається в указаному напрямі всім тулубом. Шия лишається неповорушною. «А, це ти, старий покидьку?» – вигукує він. «Як, ти ще не здох?» І тепер уже до офіціантки. «Ви пускаєте це одоробло до себе?» Своїми хижими очима він їсть маленького чоловічка. Погляд гострий і прямий. Погляд, що все ставить на свої місця. «Це ж старий варіят, хіба ви не бачите?» Він не завдає собі навіть труду показати, що жартує. Лікар знає, старий варіят не сердитиметься на нього, і у відповідь буде лише усмішка. Так і є, скривджений принижено всміхається. Старий варіят відчуває полегшення, ніби його оборонили від нього самого, і сьогодні йому нічого не станеться. Але найбільше вражає те, що я теж заспокоївся. «А, мовляв, так це старий варіят, а я гадав». Лікар сміється, він кидає на мене погляд, закликаючи в спільники. «Мабуть, через мій зріст, та й сорочка в мене свіжа». Він був би не проти і мене прилучити до своєї гри. Але мені не смішно, я не відповідаю на його загравання. І тоді він, не уриваючи сміху, намагається випробувати на мені страшливу силу своїх очей. Якусь мить ми мовчки роздивляємось один одного, а вдаючи короткозорого, він, щулячи очі, зверхньо вивчає мене. Він мене класифікує. Куди я потраплю? До варіятів чи до пройдисвітів? І все ж він перший відвертає погляд. Маленька поразка перед якимось самотнім суб'єктом, якоюсь соціально невартісною людиною. Про це шкода й говорити. Таке хутко забувається. Бгає між пальцями сигарету, закурює, відтак утуплюється важким старечим поглядом кудись у простір. Шляхетні зморшки, їх у нього повний набір. Тут і великі поритвини по всьому лобі, і гусячі лапки коло очей, і гіркі бганки по кутках рота, не кажучи вже про жовті вірьовки, що підв'язують його воло.
Ось кому поталанило. Здаля побачивши, скажеш. Ця людина. Пана Хіль, мабуть, давно вже не був такий щасливий, як сьогодні. В нього просто не стуляється рот із захвату. Потроху відсьорбує свій бір і роздимає щоки. А й хвацько ж присадив його лікар. Лікаря не загіпнотизувати цим істеричним виглядом старого варіята. Добре, прочуханка, кілька брутальних слів, оце й усе, що треба таким. Лікар має досвід. Одразу знати професіонала. Усі лікарі, священники, урядовці, а також офіцери знають людську душу так, ніби самі сотворили людину. Мені соромно за пана Ахіля. Ми, як то кажуть, обоє-рябоє. Ми мусимо разом опиратися їм. Але він зрадив мене. Він перекинувся на їхній бік. Він теж, мабуть, щиро вірить у досвід. Не вмій, або свій досвід. А в досвід лікаря Роже. Бо ще хвилину тому пана Хіль видався собі безпорадно потішним і самотнім. А тепер він знає. Таких, як він, багато. Лікар Роже немало здибував таких, як він, і навіть може розказати Ахілеві життя кожного з них. І те, як воно скінчилося. Пан Ахіль для нього один з тих випадків, що легко підпадає під загальне визначення. Як хочеться крикнути йому, що його дурять, що він лє воду на млин цих чваньків. Хто вони зрештою, ці професіонали досвіду? Люди, що прожили своє життя у напівсні, напівзаціпенінні, немов у сверблятці, нашвидку одружувались, потім навмання клепали дітей. Вони стикалися і спілкувалися з людьми у кав'ярнях, на весіллях, похоронах. Час від часу, затягнуті в якусь життєву коловерть, починали борсатися, рятуючись і не розуміючи, що з ними коїться. А все, що відбувалось довкола них, було недосяжним їхньому зорові. Якісь непевні видовжені форми, якісь події приходили здаля, випадково ледь торкалися них. Але варто було їм придивитися, а все закінчувалось. І ось, у 40 років, ці люди, охрестивши свої нікчемні, затяті звички, словом досвід, і озброївшись кількома приказками, починають працювати як автомати. Два су в ліву шпаринку, і ви маєте кілька цікавих пригод життя, завинутих у сріблясту фольгу. І ще два су вправу, і ось вам неоціненні поради, що в них, як і у ірисках, ав'язнуть зуби. Тож я можу напроситися до когось у гостини і повестися так, щоб потім про мене довго говорили, як про визначного мандрівника з погляду вічності. Що ж може й так? Мусульмани справляють малу потребу тільки навсидячки. А з повитухи індуски для стимуляції пологів використовують товчене скло, замішане на коров'ячому гної. А на Борнео дівчата, в яких починаються місячні, проводять 3 дні і 3 ночі на покрівлях своїх хат. У Венеції я бачив похорон у гондолах, а в Севільї – святкування Страсного тижня. Я можу розказати про хресний хід у Оберамергау. Звичайно, все це лише маленький зразок з усього багажу моїх знань. Мені нічого не варто відхилитися на спинку і, забавляючись, ніби мимохідь, почати хоч би й так. Чи знаєте ви, моя люба пані, що таке Єглава? Це таке вельми цікаве моравійське містечко, де в 1924 році мені довелося пожити.
І якби при цьому був присутній головний суддя, що за своє життя розплутав багато справ, він узяв би слово по моїй оповіді і сказав: «О, як це правильно, дорогий пане, як це гуманно!» Схожа справа була в мене на початку моєї кар'єри. Це було в 1902 році. Тоді я ще працював у Ліможі помічником судді. Річ лише в тім, що всі ці розмови набридли мені ще замолоду. Я не був з родини професіоналів життєвого досвіду, але лучаються й аматори. Здебільшого це секретарі, службовці, комерсанти, всі ті, хто слухає по кав'ярнях чужі історії і років у 40 відчуває, що він аж репається від чужого досвіду, який не знаходить виходу. На щастя, вони подбали наклепати дітей, яким починають тут таки на місці згодовувати свій досвід. Вони хотіли б утовкмачити нам, що їхнє минуле має вартість, а спогади їхні – це сконденсована, скристалізована мудрість. Ні в року зручне минуле, кишенькове минуле, така собі невеличка позолочена книжечка, повна солодких приписів. Послухайте мене, я раджу вам з власного досвіду. Всьому, що я знаю, мене навчило моє життя. Можна подумати, життя коли-небудь завдавало собі труду думати за них. Усі ці люди нове пояснювали, вдаючись до давнього, а давнє, звертаючись до подій сивої давнини, як ті історики, що Леніна роблять російським Робеспьєром, а Робеспьєра – французьким Кромвелем. Кінець кінцем – вони так нічогісінько і не втямили. За всією їхньою пихою проглядають звичайні огидні лінощі. Позіхаючи, дивляться на плин подій і зітхають. І ще раз кажуть собі, що нема нічого нового під зорями. «Отак і лікар Роже», – сказав старий варіат. І йому в уяві зринає туманний збірний образ інших старих варіатів, і ніхто, зокрема. І тепер, хай там що виробляє пана Хіль, ми й оком не змигнемо. Що вдієш, старий варіат? Але це не старий варіат, просто йому лячно. Чого? Щоб посягнути якусь річ, мусимо повернутися до неї обличчям. Самі, без ніякої допомоги, не закликаючи до всесвітнього досвіду, знаючи, що коли ми збагнемо її, ця річ зникне, і все, що ми збагнули про неї, теж. Загальні ідеї відрадніші. І професіонали, і аматори врешті мають рацію. Їхня мудрість лише радить усе робити якомога тихше, жити якомога непомітніше, дати себе забути. Їхні найулюбленіші байки про людей необачних, усіляких диваків, що їх спіткала кара. Мабуть, воно так і є, і ніхто не заперечуватиме цього. Може, цей пана Хіль і справді має нечисте сумління? Може, згадуючи свого батька, старшу сестру, він гадає, що якби слухався їх, то не був би тепер таким, як є? Лікар має право дорікати йому. Він прожив гідне життя, він зміг стати потрібним людям. А тепер він велично височить над цим жалюгідним уламком. Він скеля. Лікар уже випив свій кальвадос. Тіло його осувається, повіки важко падають. Я вперше бачу це обличчя без очей. Воно нагадує мені картонову машкару, що їх сьогодні продають у крамницях. Його щоки жахливого рожевого кольору. Зненацька, як стій, приходить правда. Ця людина невдовзі має померти. Він, напевне, і сам це знає. Досить подивитися на себе в люстро. А з кожним днем він усе дужче і дужче скидається на труп. Так ось, який їхній досвід.
Ось чому я собі щоразу казав, що він відгонить смертю. Досвід – це їхній останній притулок. Тому лікареві так хочеться вірити, що він не зрадить його. Йому так хочеться сховати від себе нестерпну правду, що він самотній, що ніякої мудрості, ніякого минулого в нього нема, і мізки його запливли салом, і тіло руйнується. З тим більшою дбайливістю він будував, опоряджував і підфарбовував свою манію компенсації, раз у раз повторюючи, що він прогресує. Ну то й що, як у нього провали пам'яті? Що думка працює в порожні? Вона просто позбулася молодої жвавості. Оце й усе. Він же не зрозуміє, про що пишеться в книжці. Так це тому, що йому тепер не до них. Ну а те, що він не може більше кохатися, так він колись кохався, хіба цього не досить? Тим більше, що куди краще мати фізичні насолоди в минулому, ніж тепер. На відстані пильніше роздивляєшся, порівнюєш, даєш належну оцінку. Лишається тільки якось пояснити це моторошне обличчя мертвяка, на яке він не може дивитися. І він каже собі, що то уроки досвіду викарбувалися на ньому. Лікар поволі поводить головою. Його повіки розтуляються, і він дивиться на мене ще рожевими зі сну очима. Я всміхаюся до нього. Я хочу, щоб у цій усмішці він побачив усе те, що він сам намагається приховати від себе. Якби він міг сказати собі: «Ото й знає, що я скоро гигну», він би прокинувся. Але його повіки знову падають, він засинає. Я підвожусь і виходжу з кав'ярні, лишаючи пана Ахіля стерегти лікарів сон. Дощ ущух, тепло, в небі поволі плинуть гарні чорнобілі кадри. Кращої оправи для досконалої миті не знайти. Щоб цим картинам було де відбиватися. Ганні викликала в наших серцях невеличкі темні припливи. Але я не вмію користуватися слушною нагодою. Я йду собі на вмання, спустошений і тихий, під цим ніяк не використаним небом. Середа. Не треба тільки боятися. Четвер. Списав 4 сторінки. Потім тривало відчуття щастя. Але краще не замислюватися над вартістю історії. А то вона може остогидити. Не слід забувати, що Маркіз де Гролебон – виправдання моєму існуванню. За тиждень я побачуся за ні. П'ятниця. Туман на бульварі Ла-Редут був такий густий, що я визнав мудрим іти якомога ближче до мурів казарми. Праворуч фари якогось авто котили перед собою клубки мокрого світла, і неможливо було визначити, де кінчається тротуар. Десь поруч були люди, я чув шерхіт кроків, тихий гомін розмов, але нікого не бачу. Одного разу врівень з моїм плечем звідкільсь виринуло обличчя жінки, і туман притьмом проковтнув його. Потім хтось черкнувся об мене плечем, і я почув густе сопіння. Я не знав, де я, мене цілком поглинало інше. Просуватися було важко, і я мусив обережно намацувати носком ноги землю, як сліпий, що йде, виставивши руки. Це були малоприємні вправи. Проте я й не думав повертатися додому. Я впіймався. Нарешті, десь через півгодини, я розрізнив далеко попереду блакитняві клуби пари. Тримаючи курс просто на неї, невдовзі я дістався берегів широкого світляного пасма. В його центрі кав'ярня Маблі пронизувала вогнями туман. Кав'ярня мала 12 електричних ламп, проте у цій порі світилося лише дві. Одна над касою,
і одна в центральному плафоні. Єдиний гарсон загнав мене в темний кут. «Сюди, пане, я замітаю». На ньому був піджак без жилетки і стоячого комірця. Він носив білу сорочку в бузкових смугах. Гарсон позіхав, похмуро рискаючи на мене. У кав'ярні я був не сам. Якраз навпроти сиділа жінка з восковим обличчям. Її руки не знали спокою. То голубили блузку, то поправляли капелюха. З нею був високий білявець, який, не озиваючись, жував булочку. Тиша пригнічувала мене. Я хотів був закурити люльку, але чомусь подумав, що черкання сірника може привернути їхню увагу. Телефонний дзвінок. Руки завмерли, вчепились у ковтину. Гарсон не квапився. Він нехапливо дозамітав, тоді взяв слухавку. «Гало, це ви, пане Жорж?» «Доброго ранку, пане Жорж». «Так, пане Жорж, хазяїн ще не виходив. Гадаю, зараз спуститься. Ох, знаєте, такий туман. Звичайно, він спускається десь на 8-му. Перекажу неодмінно, пане Жорж. На все добре, пане Жорж». Туман запнув вітрину оксамитовими шторами, важкими і сірими. Якесь обличчя приклеїлось до шибки і так само раптово зникло. «Зашнуруй мені черевик», – жалібно попросила жінка. «Там усе гаразд», – не дивлячись, відказав чоловік. Жінка занервувалась. Її руки, немов два величезні павуки, бігали з блузки на шию і назад. «Ні, не гаразд. Я тебе прошу, зашнуруй». Він вимучено нахилився під стіл і ледь помітно торкнувся рукою її ноги. «Готово». Жінка вдоволено засяяла. Чоловік покликав гарсона. «Скільки з нас?» «А скільки ви брали булочок?» – поспитав той. Я спустив очі додолу, щоб вони не подумали, що я їх роздивляюсь. Невдовзі я почув, як рипнув стілець і побачив край спідниці з двома черевиками, подекуди забрюханими вже засохлим болотом. За ними йшли лаковані гостроносі черевики більшого розміру. Черевики наблизились до мене, спинились і зробили півоберта. Чоловік одягав пальто. Тоді я побачив пальці і напружену руку. Пальці на мить завагались і пошкрябили спідницю. «Ну що, ходімо?» – спитав чоловік. Пальці розтулились і торкнулися великої, схожої на зірку, плями. На правому черевику відтак рука зникла. «Фу!» – зітхнув чоловік. Він узяв валізу, що стояла під вішалкою. Пара вийшла з кав'ярні, і туман одразу ж поглинув їхні постаті. «Це артисти», – сповістив мене гарсон, ставлячи на стіл каву. «Ті, що виступають у кінотеатрі «Палас» під час перерви. Жінка зав'язує очі і може вгадувати вік та ім'я глядачів. Сьогодні вони виїздять. У п'ятницю програма міняється». І гарсон попрямував до столика, за яким щойно сиділи актори, по тарілку з рогаликами. «Не варто клопотатися. Я не мав бажання їсти ці рогалики. Пане, я мушу вимкнути електрику. Дві лампи задля одного клієнта о 9-й ранку. Хазяїн мене лаятиме». У кав'ярні запанувала темрява. Лише високо вгорі з вікон линула квола доріжка брудного сіро-коричневого світла. «Чи можу я побачити пана Фаскеля?» Я не помітив, як увійшла ця стара. Від холодних клубів повітря по тілу пробіг дрож. «Пан Фаскель ще не виходив?» «Я від пані Флоран.
стала пояснювати стара. Пані Флоран просила переказати, що вона слабує. Її не буде сьогодні на роботі. Пані Флоран – це руда касирка. «У таку погоду її завжди мучає живіт», – пояснює стара. «Туман», – поважно уточнює гарсон. «Так само і пан Фаскель. Дивно, він ще досі не спускався. Йому тут уже і телефонували. Звичайно, він виходить о 8:00. Стара мимохід дивиться під стелю. «Він що, на горі?» «Так, це його кімната». «Може, він там уже помер?» Прокволисто гундосить стара. «Що це ви кажете?» Гарсонове обличчя притьмом набуває виразу найживішого обурення. «Цього ще бракувало». «А може, він і справді помер?» І мене осяває ця думка. Тільки в туман у голову можуть лізти такі думки. Стара пішла. Треба і мені забратися. Тут холодно і темно. Крізь щілину під дверима у кав'ярню суталася густа мла, повільно підіймаючись угору і затоплюючи залу. В муніципальній книгозбірні мені було б тепло і ясно. Знову чиєсь обличчя прилипло до вітрини і кривляється. «Ну, постривай!» – сердито вихоплюється в гарсона, і він вибігає на вулицю. Обличчя зникло, я зостався сам. Я вже гірко шкодую, що полишив свою кімнату. Тепер вона теж повна туману, і я боюсь туди повертатися. За касою в сутіні чується якийсь риб. Це десь там, біля сходів, що ведуть нагору. Може, то пан Фаскель? Ні, щось нікого не видко. Сходинки рипіли самі собою. Мабуть, він ще спить. А може він помер якраз там, над моєю головою? Цим туманним ранком його мертвого знайдено в ліжку. І під заголовок. У той час, як клієнти, ні про що не підозрюючи, пили каву. Цікаво, смерть запопала його в ліжку? А може це сталося, коли він хотів звестись, і він упав униз головою разом із ковдрою? Я дуже добре знаю пана Фаскеля. Він не раз питав про моє здоров'я. Це був гладкий веселун з пещеною борідкою. Якщо він помер, то це, мабуть, був серцевий напад. Лежить, певне, у весині, як баклажан, з висолопленим язиком і не дихає. Борода задерлася вгору, шия під баранцями волосся вже стала братися фіолетовими плямами. У темряві майже не розібрати сходів, що ведуть нагору. Я на силу роздивився шишаки на поручнях. Але я мушу подолати цей темний простір. Я вже чую, як репітимуть сходи під моїми ногами. Я підіймусь нагору, намацаю дверну ручку і... Тіло там, над моєю головою. Я крутну вмикач і торкнуся цього ще теплого тіла, переконуючись, що воно мертве. А все, більше не можу стримуватись, я йду. Якщо гарсон побачить мене на сходах, скажу, що чув, як там щось загуркотіло. Раптом, тяжко відсапуючи, з'являється гарсон. «Іду, іду, пане!» – гукає він. «Йолоп, він прямує просто до мене. З вас 2 франки!» «Я чув там на горі якийсь шум», – кажу я йому. «Раненько ж він сьогодні!» «Стривайте, я не про те. Я чув, як там хтось хрипів, а потім ніби важко впав». Мої слова лунали цілком природно в похмурій залі з туманом за шибками. Я не забуду, як він вирячив очі. «Вам треба піднятися і подивитись», – підбурюю я. «Ні, не можу. Ще задасть мені прочуханки. А котра тепер година?» 10:00. «Коли ж не зійде, піду о 10:30. Я підвівся і хотів уже йти. «Ви нас полишаєте? Може, посиділи б ще?»
Ні, дякую. Він справді хрипів? А хто його знає? Відказую я, виходячи з кав'ярні. Може, мені вчулось, я саме думав про це. Туман на вулиці трохи підбився вгору. Я квапився дістатися вулиці Турнебрід, я прагнув її вогнів. Мене чекало розчарування. Світла тут було скільки завгодно, воно лилося з вітрин крамничок, але то невеселе світло. Туман зробив його білим і неприємним, як холодний душ. Багато людей, надто жінок, няньки, служниці та й самі господині, ті, що живуть за принципом «куплю сама, так буде певніше». А всі вони спершу ніби принюхувалися до вітрин і вже потому входили до середини. Я спинився біля ковбасні Жюльєна. Крізь шибки мені видно, як над сосисками та ратицями в трюфелях рухається рука, а вказуючи то на те, то на те. Бачу, як до таць схиляється повновида білявка, виставляючи свої перси, і бере пучками шматок мертвої плоті. А 5 хвилин тому в своїй кімнаті на горі помер пан Фаскель. Я шукав довкола надійної підпори, захисту від своїх думок, але захисту не було. Туман, правда, помалу розірвав свою запону, але в повітрі і далі витав якийсь неспокій. Неявна загроза, а щось розмите, прозоре. Та саме це і наганяло страх. Я притис чоло до вітрини. На крутому яйці з майонезом я помітив темно-червону крапельку крові. Від цього червоного на жовтому мене почало млоїти. І раптом зринула така картина. Людина падає закривавленим обличчям у тацю. Яйце скотилося в кров, кружальце томата, що прикрашало яйце, теж упало в кров. Червоне на червоному. Потік майонез. Утворилася калюжа жовтого крему, розділена на 2 рукави струмочком крові. Якесь чортовиння. Треба розворушитися. Піду попрацюю в книгозбірню. Працювати? Я знав, що не напишу там і рядка. Отак і ще один день змарнувався. Ідучи парком, я звернув увагу на чоловіка в синій бахматій накидці, який нерухомо сидів на моїй лаві. Ось кому не холодно, думав я. Коли я вступив до читальної зали, звідти виходив Самоук. Він кинувся до мене. Який я вам удячний, ваші фотокартки подарували мені незабутні хвилини. Побачивши його, я подумав, може разом з оцим чоловіком я легше перебуду сьогоднішній день? Але товариство Самоука – річ вельми умовна. Він поляпав по томику інгуарто, який тримав у руках. То була історія релігій. Не знаю, пане, другого такого автора, крім Нусап'є, щоб наважився узятися за таке всеосяжне полотно. Ви згодні зі мною? Він мав утомлений вигляд, руки йому тремтіли. Ви якось спали з лиця, сказав я. Ще пак, зі мною сталася жахлива пригода. До нас наближався наглядач книгозбірні. Маленький лютий корсиканець із капельмейстерськими вусами. Він міг годинами ходити між столів, лунко вистукуючи за каблуками. А взимку він харкає в носовичок і потім сушить його на грубці. Самоук присунувся до мене ближче і довірливо зашепотів, дихаючи мені в обличчя. «При ньому я вам ані слова. Пане, можна вас попросити про щось?» «Кажіть, послухаю». Він зашарівся і граціозно повів стегнами. «Пане, ах, пане, це як з мосту в воду. Чи не вшануєте мене такою честю обідом зі мною в середу?» «І з превеликою охотою. Мені хотілося з ним обідати, як ледачому орати». «Як ви мене ощасливили», – захоплено вигукнув Самоук
і скоро додав: «Я зайду по вас, коли ви не проти», – сказав і здимів, боячись, що коли ми ще трохи отак постоїм, то я можу передумати. Це було о пів на дванадцяту. За чверть друга я припинив свою роботу. То була халтура. Я дивився в книжку, але подумки знову і знову повертався до кав'ярні «Маблі». Чи спустився нарешті пан Фаскель зі своїх апартаментів? У глибині серця я не вірив у його смерть, і саме це дратувало мене найдовше. Десь близько першої пішли останні читачі. Їсти не хотілося, і ще менше хотілося полишати книгозбірню. Якийсь час я так і працював, аж зненацька тіпнувся, мене немов живцем поховали в цій тиші. Я звів голову, крім мене в залі не було нікого. Корсиканець теж, мабуть, спустився до своєї дружини, бібліотечної консьєржки. Мені запраглося почути його ходу. Я почув тільки, як у грубці розпався згорілий брикет. Усю залу сповивав якийсь туман, але то був незвичайний туман. Справжній туман вже давно розсіявся. Це ж було якесь оманливе марево, що після туману висить у повітрі вулиць між бруківкою і мурами будинків і наштовхує на думку про неспроможність речей. Усе було на своїх місцях. Книжки в абеткому порядку стояли на полицях. На чорних і брунатних спинках біліли наліпки ЗКФЛ 7996 для загального користування французька література або ЗКПН для загального користування природознавчі науки. І все ж, як би це пояснити? Звичайно, всі ці грубі, присадкуваті томи, піч і зелені лампи на столах, великі вікна і драбинки. Все це окреслювало, локалізувало всяку викликану уявою подію. Поки ти в цих стінах, усе можливо. По той чи по той бік від печі. Святий Данило може з'явитися зі своєю святою головою під пахвою тільки справа від печі між полицями з французькою художньою літературою і столиками асистенток. Ось він повільно лине, знявшись на 20 сантиметрів над підлогою, і його закривавлена шия сягає якраз третьої полиці. Отже, призначення всіх цих речей у залі, принаймні, відмежовувати реальне від химерного. Так ось, сьогодні цю межу геть порушено. Справжнє існування всіх цих речей не викликало довіри. І здавалося, що вони на превелику силу виборюють кожну хвилину свого реального буття. Я міцно стискаю в руках книжку, але всі мої відчуття, навіть найсильніші відчуття, втратили на гостроті. Ніщо не видається справжнім. Я був немов серед картонових декорацій, які зараз пересунуть в інше місце. А все довкола затамувало віддих і зіщулилось, жалюгідно чекаючи на якусь кризу, на напад якоїсь своєї нудоти, як нещодавно пана Хіль. Я підвівся, мені було не змога сидіти далі між цих охлялих речей. Я вирішив поглянути з вікна на емпетразів череп. Губи мені ворушились. Зараз усе може бути, усе може статися. Може, не у вигляді тих жахіть, у якому люди чекають появи незвичайного. Емпетраз не затанцює на своєму постаменті, але щось має статися.
Я з острахом озирався на всі ці, тепер такі нетривкі речі, які, здавалося, за годину, а може й притьмом, розваляться на порох. Гаразд, поки що довкола мене конкретні речі. Я існував поміж книжок, повних ущерть усякими відомостями. В одних описувалися сталі тваринні різновиди, а в інших з'ясовувалося, що сумарна енергія в світі цілком зберігається. Так я дивився крізь шибки, які мали певний коефіцієнт замовлення. Але які то хисткі бар'єри? Тільки через лінощі довколишній світ був день крізь день такий схожий сам на себе. Але сьогодні, здавалось, він прагнув змін. Ось чому сьогодні могло статися все-все, що завгодно. Не треба гаяти ні хвилини. Ця недуга почалась іще в кав'ярні Маблі. Я мушу повернутися туди, побачити пана Фаскеля дужим, коли треба торкнутися задля певності його бороди чи руки. Може, тоді я зцілюся. Я схопив пальто і, накинувши його на плечі, вибіг із книгозбірні. А в парку я знову побачив на тому ж таки місці чоловіка в накидці. Між червоними зимна вухами біліло величезне мертвотне обличчя. Ще здалеку я побачив осяйні вогні кав'ярні. Цього разу, певне, горять усі 12 плафонів. Я надав ходи, швидше покінчити з цим. Спочатку я зазирнув у величезне вікно. Зала була порожня. Ні касирки, ні гарсона. Пана Фаскеля теж не було. Я пересилив себе і зайшов досередини. Постояв, тоді гукнув: «Гарсон!» У відповідь – тиша. На одному столику порожня філіжанка. Поруч на блюдечку – кусник цукру. «Чи є тут хто?» На вішалці висіло чиєсь пальто. На круглому столику лежав стос часописів у чорних теках. Я затамував віддих і став дослухатися до найменшого згуку. Тихо рипнули сходи, що вели до помешкання пана Фаскеля. З надвору донісся корабельний гудок. Не полишаючи поглядом сходів, я, заткуючи, вийшов із кав'ярні. Я прекрасно знав, що о другій пополудні тут майже не буває клієнтів, що пан Фаскель, певне, грипує, а гарсона, мабуть, послав по лікаря. І все ж мені треба було побачити пана Фаскеля. На розі вулиці Турнебрід я ще раз озирнувся і з огидою кинув погляд на ясну і безлюдну кав'ярню. Віконниці на другому поверсі було позачинювано. І тут мене пойняла справжня паніка. Я йшов навмання. Спочатку мене несло попри доки, тоді я повернув на якісь безгумінні вулички кварталу Бовуазі. Будинки стежили за моєю втечею своїми похмурими очима. Мій острах повторював за мене: «Куди йти? Куди?» Тепер усього можна чекати. Час від часу зі сполоханим серцем я рвучко озирався назад. Що там позаду? Ану ж, як це почнеться там, за моєю спиною? Я можу не встигнути, повернусь, але буде запізно. Доки я триматиму всі речі на оці, нічого не станеться. Тим-то я і намагався охопити поглядом геть усе – бруківку, будинки, газові ліхтарі. Я перебігав очима з однієї речі на іншу, прагнучи запопасти їх зненацька, зупинити поглядом їхні метаморфози. Ці речі мали сьогодні якийсь неприродний, невластивий їм вигляд. Та я водно переконував себе – це газовий ліхтар, а це водозбірна колонка, гадаючи, що так, силою свого погляду, поверну їх до звичайного щоденного вигляду. Часто густо на моїй путі лучалися бари – бретонська кав'ярня, флотський бар. Тоді я спинявся. Я вагався перед цими рожевими тюлевими фіранками. Може, бодай ці ретельно запнуті шиночки, забезпечені від перевтілень? Може, хоч у них збереглася принаймні крихітка вчорашньої днини, поодинока, забута?
Треба лише штовхнути двері і увійти. Але мене не вистачало на це, а я йшов далі. Понад усе я боявся дверей у будинках. Я боявся, що вони можуть відчинитися самі собою. Скінчилося тим, що я пішов серединою вулиці. Несподівано для себе я вигулькнув на надбережжі північних доків. Рибальські шаланди та яхточки. Я поставив ногу на кільце, вмуроване у камінь. Тут, далеко від будинків та їхніх дверей, я сподівався віднайти спокій. На тихій, поцяткованій чорним воді плавав корок. А під водою? Ти не подумав, що там під водою? Що, як там живе якийсь величезний звір, весь укритий панцирем, напівзагрузлий у намулі? Дюжина пар щупальців неквапно коперсають мул. Час від часу ця потвора підіймається з багнюки, тоді знову занурюється в неї, глибоко під водою. Я підійшов ближче і став пильно придивлятися до води, до найменшого збурення на її поверхні. Але корок лежав на ній непорушно поміж чорних цят. І тут я почув голоси. «Годі стояти!» Я повернувся і побіг далі. На вулиці Кастільйоне я наздогнав двох чоловіків, що розмовляли між собою. Зачувши мою ходу, вони здригнулись і обидва повернулися до мене. Я запам'ятав їхні злякані очі, що спершу спинилися на мені, а тоді подивились кудись за мою спину. І вони чогось бояться, як і я. Коли я їх обганяв, ми перезирнулись. Ще трохи, і ми б заговорили. Але їхні погляди раптом зблиснули недовірою. Такого дня, як сьогодні, не здіймають розмови навіть із ким. І я оханувся аж на вулиці Булібе. Я геть захекався. Ну що ж, жереб кинуто. Повертаюсь до книгозбірні. Візьму якийсь роман і спробую читати. Простуючи повз грати парку, я знову побачив суб'єкта в накидці. Він і досі був там, на своєму місці, в цьому безлюдному парку. Тепер його ніс був такий же червоний, як і вуха. Я вже хотів був штовхнути хвіртку, та побачивши вираз на його обличчі, окляк, де стояв. Чоловік мружився в напівдурній, напівсолодкавій усмішці. Воднораз його погляд був спрямований на щось таке, чого я не міг бачити. Був такий цупкий і такий напружений, що я поривчасто повернувся. Просто нього на одній нозі стояло 12-річне дівча і, роззявивши рота, зачаровано дивилося на нього. Воно знервовано смикало хусточку, а все тягнучись своїм гострим писочком. Чоловік усміхався сам до себе, ніби збирався втнути якусь удатну шутку. Він раптом устав, тримаючи руки в кишенях накидки, що сягала йому п'ят. І з безтямними очима ступив два кроки. Мені здалося, що він от-от упаде. Але він усе усміхався, як сновида. І я второпав. Накидка. Я хотів перешкодити йому. Мені досить було закашляти або штовхнути хвіртку. Але я своєю чергою був зачарований виразом дівчачого обличчя. Страх спотворив його риси. Десь там скажено калатало серденько. Але я читав на цьому щурячому писочку і інші почуття, сильніші і недобрі. То була не цікавість, радше якесь упевнене очікування. Безсилість скувала моє тіло. Я був там, за парковою решіткою, поза межами їхньої маленької драми. Тоді як ці двоє були немов прикуті одне до одного темною силою своїх хотінь. Вони були немов спаровані. Я затамував подих, мені кортіло побачити, який вираз з'явиться на цьому підстаркуватому писочку, коли чоловік за моєю спиною розгорне поле своєї накидки. І тут мала прокинулась, мотнула головою і кинулася навтюки. Типу на китці побачив мене.
Це його і спинило. Якусь мить він неповорушно стояв посеред алеї, відтак згорбатився і пішов геть. Поділ його накидки метлявся по жишках. Я пхнув хвіртку і одним стрибком наздогнав його. «Послухайте ви!» – крикнув я. Він увесь затремтів. «Над містом зависла страшна загроза», – досить чемно попередив я, проходячи повз нього. Я увійшов до читальної зали і взяв на одному зі столів Пальмський монастир. Я спробував загиблитись у текст. У ясному повітрі стендалівської Італії знайти собі пристановище. Уривками, яким так спливали години, і шибки стали чорні від ночі. Нас було четверо. Як не брати до уваги корсиканця, що штампував за конторкою недавні надбання книгозбірні? Отже, сиділи маленький дідок, білявий юнак, молода жінка, що працювала над дисертацією, та я. А в ряди ходи один з-поміж нас підводив голову і скорими недовірливими очима озирав інших, ніби боячися їх. Одного разу старий заходився сміятись, і я побачив, як жінку всю аж затіпало. Я придивився і на палітурці прочитав назву книжки, що її читав старий. Це був гумористичний роман. За 10:07. Раптом я згадав, що о 7:00 книгозбірня зачиняється, і знову вже вкотре мене буде вигнано в місто. Куди я піду? Що я робитиму? Старий дочитав свою книжку, але не йшов. Сидів і пучками сухо і одноманітно тарабанив по столу. «Панове, книгозбірня скоро зачиняється», – оголосив корсиканець. Хлопець здригнувся і кинув на мене скорий погляд. Молода жінка спершу була повернулась до корсиканця, але, видно, передумала і знову заглибилась у книжку. «Ми зачиняємось», – ще раз сказав корсиканець хвилин через 5. Старий нерішуче кивнув. Молодиця відсунула книжку, але так і не підвелася. Корсиканець нічого не розумів. Він кілька разів нерішуче ступив і крутнув вимикач. Лампи на читацьких столах позгасали. Залу освітлював тільки центральний плафон. «Вже треба йти?» – тихо поспитав старий. Молодик повільно неохоче підвівся. Кожен намагався якомога довше зволікати з одяганням. Коли я виходив, жінка ще сиділа, поклавши долоню на книжку. А вхідні двері відкривались у ніч. Молодик, який йшов першим, ще раз озирнувся, потім так само повільно спустився сходами, перетнув вестибюль і спинився на порозі. На якусь мить він затримався, а тоді кинувся в ніч і зник. Опинившись біля підніжжя сходів, я подивився вгору. Трохи згодом у дверях зали з'явився старий, на ходу застібаючи пальто. Я постояв іще, поки він спустився на 3 сходинки, відтак набрав у груди повітря і, заплющивши очі, пірнув у вулицю. Свіжий вітер пестливо торкався мого виду. Вдалині хтось висвистував. Я розплющив очі. Падав дощ. Тихий, теплий дощ. Майдан безтурботно освітлювали 4 ліхтарі. Майдан провінційного міста під дощем. Молодик віддалявся від мене сягнистою ходою. Це він висвистував. Я захотів крикнути тим двом, що їм можна вийти, що загроза минулася. На порозі з'явився маленький дідок. Він збентежено почухав собі щоку, широко всміхнувся і розкрив над головою парасоль.
суботній ранок. Лагідне сонце і легкий туман віщують гожу днину. Я поснідав у кав'ярні Маблі. Касирка, пані Флоран, обдарувала мене приязною усмішкою. «А що, пан Фаскель, захворів?» «Так, пане, в нього сильний грип. Кажуть, кілька днів треба вилежати. Сьогодні вранці приїхала його донька з Дюнкерка. Вона й догляне старого». Відколи я отримав від Анні листа, я лише тепер відчув справжню радість, що побачу її. Що вона робила всі ці 6 років? Чи не збентежить нас ця зустріч? Щоправда, Анні не знає цього почуття. Вона зустріне мене так, ніби ми розлучилися вчора. Аби тільки від самого початку не втнути якоїсь дурниці, щоб не настринчити її проти себе. Треба не забути, коли входитиму, не подавати їй руки. Вона просто не терпить цього. Скільки днів ми будемо разом? Може, потім ми поїдемо до мене в Бувіль? Досить, щоб вона побула тут кілька годин. Переспала в готелі Прентанія одну ніч. А далі все буде як завжди. Тоді я вже не боятимусь нічого. Полудень. Торік, коли я вперше відвідав Бувільський художній музей, мене вразив портрет Олів'є Блевіня. Порушення пропорції, перспектива, я не міг цього пояснити, але щось мене непокоїло. Депутат був ніби впевнений у своїй присутності на полотні. Відтоді я багато разів повертався до нього, але моя ніяковість не щезала. Я ніяк не хотів погодитися з тим, що в Бордюрена, лауреата Римської премії, роботи якого 6 разів здобували медалі, просто не вийшов малюнок. І ось сьогодні, пополудні, гортаючи сторінки давньої підшивки Бувільського сатиричного часопису, цього пасквільного листка, а власник якого за війни був звинувачений у державній зраді, я знайшов правильну відповідь на своє питання. Не зволікаючи, я просто з книгозбірні подався до музею. Я швидко проминув темний вестибюль, безгучно ступаючи по чорно-білим плиткам. Куди не глянь, гіпсові фігурки заламували собі руки. Крізь 2 широкі дверні пройми я кутиком ока вхопив дещо з зали Бернара Паліссі, присвяченої керамиці і декоративно-ужитковому мистецтву. Кілька великих порепаних глеків, тарілки та жовто-синього сатира на підставці. Якийсь пан і пані в жалобі шанобливо роздивлялися ці печені речі. Над входом до великої зали, чи зали Бордюрена Ренода, мабуть, зовсім нещодавно повісили нову величезну картину, якої я ще не бачив. Вона підписана Рішаром Севереном і називалася «Смерть старого парубка». Це був дарунок музею від держави. Із заголеним торсом, зелений, як і слід померлому, парубок лежав на розстеленій постелі. Зібгані простирадла і укривало свідчили про тривалу агонію. Я подумав про пана Фаскеля і посміхнувся. Він так не помре. Біля нього донька. На полотні покоївка. Вона ж коханка. З обличчям, на якому позначилися сліди пороку. Вже відчиняла комод і рахувала монети. Крізь розчахнуті двері в сутіні чекала фігура якогось чоловіка в кашкеті з сигаретою, приклеєною до спідньої губи. Під стіною хлептала молоко, байдуже до всього кішка. Ця людина жила лише для себе. Доля суворої по заслузі покарала його. Ніхто не прийшов до його смертного одра закрити йому очі. Ця картина була мені останнім застереженням. Ще не пізно завернути назад. Але якщо я піду далі, треба, щоб я знав таке. А в тому великому салоні, куди я зараз увійду, з-поміж 150 з гаком парсун, що прикрашають її стіни, не буде жодної людини, яка б померла парубком, без дітей,
не лишивши по собі ніякої духівниці і не причастившись перед смертю. Виняток становило, може, кілька молодих людей, яких доля рано вирвала з їхніх родин, та ще матері-настоятельки сирітського притулку. А так, усі ці люди кожен свого дня, дотримуючись правил пристойності щодо Бога і рідних, тихо відійшли в інший світ, щоб там вимагати своєї частки до вічного життя, на яке вони мали право. Бо вони мали право на все – на життя земне, на роботу, на багатство, на владу, на повагу, зрештою, ще й на безсмертя. Я весь зібрався і вступив до зали. Біля вікна спав наглядач. Крізь шибки проникали білі промені і ясними плямами лягали на полотна. Якби не кішка, що, побачивши мене, одразу ж сполохано сховалася, зала була б мертвою. І все ж я відчув, як усі 150 пар очей спрямовані на мене. Вони дивилися на мене, а вся бовільська еліта, що жила між 1875 і 1910 роками. Всі ці жінки і чоловіки так ретельно виписані Ренода та Бордюреном. Чоловіки побудували собор Святої Цицілії Морської. Заснували 1882 року Федерацію бовільських торговців та судновласників, щоб зібрати в один сильний кулак усіх людей доброї волі для співпраці у справі національного піднесення і відсічі партіям, що сіють нелад. Вони зробили з Бовілля торговельний порт, найліпше за інші порти оснащений для вивантаження вугілля та лісу. Це вони розширили і видовжили пірс. Це вони посприяли бажаному розмахові будівництва морського порту і, наполегливо поглиблюючи дно, довели глибину якірної стоянки під час відпливу до 10,7 метра. Завдяки їхнім зусиллям загальна водотонажність рибальських суден за 20 років зросла з 5 тисяч у 1869 році до 18 тисяч тонн. Щоб полегшити висування кращих представників робітничого класу, вони, не спиняючись ні перед якими жертвами, створили з власної ініціативи різноманітні центри технічного і фахового навчання, які процвітали під їхньою високою протекцією. Це вони у 1898 році розгромили могутній страйк докерів і в 1914-му дали батьківщині своїх синів. Жінки, гідні подруги цих борців, стали фундаторками більшості патронатів, дитячих ясел та благодійних дамських майстерень. Але передовсім це дружини і матері. Вони виховали чудових дітей, навчили їх шанувати свої права та обов'язки, прищепили любов до Бога та повагу до національних традицій, без яких немає Франції. Усі портрети були написані в темно-брунатних тонах. Живі барви тут було засуджено почуттям звичайної пристойності. А втім, у Ренода, який охочіше малював старих на чорному тлі, ясно вирізняється сивина шевелюр та бакенбардів. Неперевершено виходили в нього руки. В Бордюрена, який нехтував техніку малюнка, руки якось трохи відходять на задній план. Зате стоячі комірці сяють, наче мармурові. «Було жарко», – мирно посапував наглядач. «Я обдивився. Скрізь на всіх стінах я бачив лише руки і очі. Де-не-де плями світла змивали цілі обличчя. Я попростував був до портрета Олів'є Блевіня. Але на півдорозі раптом спинився. З горішньої частини картинної галереї на мене дивились ясні очі комерсанта Пакома. Він стояв, трохи відхиливши голову назад. У руці, яка торкалася перлисто-сірих штанів, циліндр з рукавичками.
Я впіймав себе на тому, що дивлюся на нього з певним зачудуванням. Я не бачив у цьому чоловікові чогось, що підлягало б критиці. Нічого пересічного. Маленькі ступні, витончені пальці, широкі рамена борця, елегантність і стриманість із натяком на вигадливість. Поштивно розвернувшись до глядачів у фас, він відкривав їм своє чисте, без жодної зморшки обличчя, на якому гуляла навіть тінь усмішки. Тільки його сірі очі зберігали поважність. Йому було, мабуть, літ 50, але тут він здавався молодим і свіжим 30-літнім чоловіком. Він був красенем. Я відмовився шукати в ньому бодай якоїсь вади, але він не відпускав мене. Я прочитав у його очах тихий і безжальний вирок. І тут я зрозумів, що нас ріднило. Мої думки про цю людину не переймали її. Для неї це була нікчемна психологія, яку розводять у романах. А от її осуд, немов меч, проштрикав мене. Він ставив під сумнів саме моє існування. Тим більше, що це була правда. Я усвідомлював, що не маю права на існування. З'явився на світ Божий я цілком випадково і існував у ньому як камінь, як рослина, як мікроб. Моє життя йшло, не шукаючи броду, як Бог дасть. Подеколи на обрії з'являлись якісь промовисті знамення, в голові наростав шум, а потім усе зникало, не лишивши по собі жодних наслідків. Для цього бездоганного красення, тепер уже набіжчика Жана Пакома, сина Пакома, члена уряду національної оборони, а все було інакше. Навіть удари у власного серця і кавчання. Усе життя він виконував свій обов'язок, будь-який свій обов'язок, обов'язок сина, обов'язок чоловіка, батька, начальника. Так само суворо він вимагав і своїх прав від інших, як дитина, права на гарне виховання в дружній родині, права спадкоємця на незаплямоване ім'я і прибуткове підприємство, як чоловік, права на турботу, на ніжну любов дружини, як батько – пошани, а як командир – послуху. Бо право – це тільки інший бік обов'язку. Його приголомшливий успіх, а Пакома сьогодні найбагатша родина Бувіля, певно, ніколи не дивував його. Мабуть, так само жодного разу він не сказав собі, який я щасливий. А всяку насолоду сприймав помірковано, пояснюючи. Я розслаблююсь. І насолода, що теж йому видавалася правом, втрачала свою агресивну фривольність. Ліворуч від його блакитнявої кучми на полицях видніли книжки. Палітурки були прекрасні, поза всяким сумнівом, класики. Ввечері на сон грядущий Паком, мабуть, перечитував улюблені сторінки свого давнього доброго Монтеня. Або якусь оду Горація латиною. Іноді, аби не пасти задніх, змушений був прочитати який-небудь сучасний твір. Так він відкрив для себе Бареса та Бурже. Згодом відкладав книжку, усміхався. Його погляд втрачав свою чудову пильність і мрійливо линув у далечінь. І він казав, як же просто і водночас важко виконувати свій обов'язок. І ніколи вже не повертався до таких сентиментів. Це був начальник. На стінах висіли і інші начальники. Правильніше сказати, тут були самі начальники. І цей високий сіро-зеленим обличчям дід, що сидів у фотелі, теж начальник. Його білий жилет весело перегукувався зі срібною сивиною. Зрештою, в цих портретах, писаних з високоморальною повчальною метою, де точність ставала просто настирливою, не забувався елемент мистецтва. Витончена рука
з довгими пальцями спочивала на хлопчачій голові. На колінах, укритих пледом, лежала розгорнута книжка. Погляд блукав десь далеко і бачив те, що недосяжне молодому зорові. На ромбічній позолоченій пластинці під портретом написане його ім'я. Мабуть, це Паком, Паротен чи Шеньо. В мене й гадки не було поцікавитися, що то за один. Своїм рідним оцій дитині, самому собі він просто був дідом. Якби він здумав повчати онука, яких різноманітних обов'язків вимагає від того життя, він говорив би про себе не інакше, як у третій особі. «Обіцяй своєму дідові, мій маленький друже, що наступного року ти вчитимешся дуже добре. Хто зна, може тоді твого діда вже не буде на світі». На схилі віку усіх милостиво обдаровував своєю добротою. Може, і для мене, якби він не прозирав мене, як повітря, в нього знайшлась би якась розрада. Він згадав би, що і я колись мав діда і бабу. Він нічого не вимагав. У такому віці вже немає бажань. Хочеться хіба лише, аби при твоїй появі поштивно стишувалися голоси. Хочеться відчути за спиною ніжність і повагу привітних усмішок. Хочеться, щоб невістка сказала: «Батько просто молодець, він молодший за кожного з нас». Хочеться тільки бути єдиною людиною, що вміє уговкувати вередливого онука. Погладити його по голівці, а потім сказати: «Тільки дід знає, як розрадити в такому великому горі». Хочеться лише, щоб іноді до нього прийшов його син спитати поради в якихось делікатних життєвих справах. Одне слово, хочеться відчувати в душі мир і спокій, а також знати, що ти без міри мудрий. Невагома стареча рука ледь торкалась онукових кучерів. Це було немов благословення. Про що думала ця людина? Про своє почесне минуле, яке надавало їй право судити все і на все мати останнє слово? Я й сам нещодавно був не дуже далекий від істини. Життєвий досвід – щось більше, ніж оборонна споруда на лінії смерті. Це ще й право, законне право всіх старих. І генерал Обрі зі своєю шаблюкою, який споглядав із найвигіднішого місця на стіні, теж начальник. А ось іще один начальник – президент Гебер. Гемпетразів приятель, великий ерудит. У нього довгообразий симетричний вид із нескінченно довгим підборіттям і еспаньолкою, якраз під спідньою губою. Нижня щелепа виступає трохи наперед. Сам він ніби вдає великого вченого, зараз кине, немов гикнувши, якесь принципове заперечення. Погляд замріяний, у руці гусяче перо, і цей теж, хай йому чорт, теж розслаблявся по-своєму, безграючи вірші. Але в нього був орлиний погляд справжнього командира. А де ж солдати? Я стояв посеред зали в прицілі цих величних поглядів. Я не був ні дідом, ні батьком, ні навіть чиїмось чоловіком. На виборах не голосував, тільки сплачував якийсь там податок. Отож, я не міг похвалитися правами, які має платник податків чи виборець, ба навіть скромним правом мати той нікчемний пошанівок, що ним винагороджують службовців по 20 роках послуху. Моє існування починало серйозно непокоїти мене. Чи не перетворився я на якусь примару? Ха! Так це ж я, той солдат, зненацька промайнуло в мене. І я весело і щиро засміявся. 50-річний кругленький панок увічливо обдарував мене чарівною усмішкою. Реноде з любов'ю писав цей портрет. Здавалось, не існує тонших мазків за ті, що ними були виліплені вуха, а надто руки цього добродія. Кисті рук, довгі пальці, тонкі і нервові, достоту руки артиста чи вченого. Обличчя незнайоме мені, мабуть, щоразу проходячи повз нього, я ніколи не звертав на нього уваги.
Тепер я підійшов до картини і прочитав. Ремі Паротен. Народився 1849 року в Бувілі. Професор Паризького медичного інституту. Так, це Паротен. Доктор Фейкфілд розповідав мені про нього. Лише раз у житті мені довелося зустріти велику людину. Це був Ремі Паротен. Я слухав його лекції взимку 1904 року. Ви знаєте, що я 2 роки вивчав у Парижі акушерство? Цей чоловік показав мені, що то означає справжній наставник. Він просто випромінював якісь флюїди, їй-богу. Він просто магнетизував нас, ми ладні були йти за ним край світу. А заразом це був джентльмен. Він мав чималі статки і добру частину з них витрачав на допомогу студентам з бідних родин. Так, уперше, почувши про цей світоч науки, я перейнявся до нього великою повагою. І ось я стояв перед ним, і він мені посміхався. Скільки приязні, скільки розуміння було в цій усмішці. Його пасисте тіло м'яко відпочивало у великому шкіряному фотелі. Цей учений, позбавлений будь-якої пихи, відразу прихиляв до себе людину. Якби не його натхненні очі, можна було б сказати, що то звичайний добродій. Досить легко можна було вгадати всі його чесноти. Його любили за те, що він міг зрозуміти всякого. Йому все можна було сказати. Це був другий Ренан, може, трохи витонченіший. Такі люди кажуть. Хто соціалісти? Ну то що, я йду набагато далі за них. Той, хто пішов за ним небезпечним шляхом його ідей, дуже скоро, тремтячи від страху, мусив би відмовитись від усього. Від родини, батьківщини, власницьких прав. Усього найсвятішого, що має людина. Якоїсь миті ставилася навіть під сумнів керівна роль буржуазної еліти. Ще один крок, і все знову чудово ставало на свої місця, надійно опираючись на давні, міцні і непохитні принципи. Ти озирався і бачив, що соціалісти лишилися далеко позаду. Такі манюні-манюні вони вимахують хусточками і гукають. «Заждіть, ми скоро!» Зрештою, я знав від Фейкфілда, що метр полюбляв, як він сам казав з усмішкою, приймати душевні пологи. Вічно молодий, він завжди оточував себе молоддю. Часто у нього збирались юнаки з статечних родин, що присвятили себе медицині. Вейкфілд не раз у нього обідав. Після солодкого переходили до курильної зали. Наставник поводився з молодими студентами, як і з дорослими. Знаючи, що ті допіру приохотилися до тютюну, він пропонував їм сигари. А тоді, розлігшись на канапі, з напівзаплющеними очима, довго і неквапно розказував цим жадібним до кожного його слова учням своє життя, різні історії, і на всі історії в нього була глибока дотепна мораль. А якщо поміж цих гарно вихованих дітей об'являвся один упертюх, Паротен переносив на нього всю свою увагу. Спочатку давав йому розговоритися, уважно слухав, підкидаючи думки та теми для роздумів. І так уже неодмінно ставалося, що одного дня цей молодик, чия голова аж гула від чужих шляхетних ідей, змучений ворожістю родичів, утомившись міркувати сам на саме з собою проти всіх, просив у Паротена зустрічі наодинці і, затинаючись, сором'язливо звіщав йому свої найпотаємніші думки, свої обурення і сподівання. Паротен перегортав його до серця і промовляв: «О, як я вас розумію! Я все зрозумів від першого дня». І вони говорили, говорили. Паротен вів хлопця далі. Далі, так далеко, що той уже не встигав за летом його думки. Кілька сеансів такої терапії,
і ставало помітним значне поліпшення стану юного бунтівника. Він уже добре розумівся на своїх складних почуттях, йому потроху відкривалися ті глибинні сув'язі, що єднали його з родиною, з оточенням. Нарешті він усвідомлював прекрасну величну роль еліти. І врешті ставалося диво. Заблукана овечка, слухняно йдучи за паротином, добивалася до батьківського вогнища прозрілою і покаяною. Ця людина зцілила більше душ, ніж я тіл, висновував наприкінці Вейкфілд. Ремі Паротен приязно посміхався мені. Він вагався, вгадуючи мої переконання, що потім непомітно змінити їх і повернути мене до рідної кошари. Та я нічого не боюсь. Я не завечую породи. Я дивився на його спокійний, безморщок лоб, на черевце, на його руку, що лежала на коліні. Я віддав йому назад його усмішку і більше тут не затримувався. Його брат Жан Паротен, голова АСБ, стояв, спершись руками на край столу, захаращеного всілякими паперами, а всім своїм виглядом показуючи, що аудієнцію закінчено. Я зроду не бачив такого погляду. Тут поєднувалось виняткове і незаперечне право з якоюсь абсолютною відчуженістю. Паротенове обличчя тонуло в сяєві його очей. Трохи нижче цього вогню я примітив стягнуті на шнурочок губи містика. «Ну й чудосія», – подумав я, – «яка схожість з Ремі Паротеном». Я повернувся до пана лікаря, і тут уперше в схожості двох облич я раптом побачив якусь безплідність, якусь спустошеність родинних рис усіх паротенів. Я знову повернувся до Жана Паротена. Суть цієї людини була проста, як гола ідея. А в ньому лишилися самі кістки, стареча плоть і його незаперечне право. «Ось істинний випадок одержимості», – подумав я. «Коли в твоїй душі оселяється відчуття власного права, ніякі заклинання не виженуть цього чорта. А все життя Жана Паротена було суцільним усвідомленням власного права. Замість легкого головного болю, подібного до того, що я відчуваю щоразу, я відвідую якийсь музей, у його скронях боляче свербіло право на догляд. Не варто було привертати його уваги до всіляких неприємних реалій, до того, що він має померти або до чужих страждань. Мабуть, на своєму смертному одрі –